Отож, 14:56 в Україні, ви дивитесь спільне телебачення. З вами Олександр Ротман. Трошки нас не було в ефірі, невеличкі технічні труднощі були в нас, але зараз все ніби гаразд, все працює. Чат працює, на сцені чудово виконують колядки народний хор. Дивіться нас, ми з вами спільне бачення. Останні новини. Міліція збирає дані про збитки нібито від Євромайдану. Головне слідче управління МВС у Києві попросило підприємство, яке забезпечує рух маршрутки номер 527 столиці, надати дані про збитки від акцій протесту «Євромайдан». Як повідомив в «Українській правді» директор ТОВ ВНТ-1 Анатолій Сергійович Лой, відповідне звернення від міліції надійшло поштою 8 січня від імені слідчого ОМ Атрощенка. Готуємо відповідь, сказав він. За словами директора підприємства, що обслуговує 527 маршрут, збитки незначні. Жалітися нема на кого, жалітися нема кому, сказав він. Також зазначив, що враховуючи події на Майдані, Незалежності і прилеглих частинах столиці, 527 маршрут було скорочено, проблемну частину з нього виключили і замість одного довгого маршруту, по суті, вийшло два коротких. Від метро Лісова до Арсенальної та з боку вулиці Баговутівської до центру. Майдан не об'їжджаємо, уточнив він, відповідаючи на запитання. Інформація для усіх, хто нас дивиться і слухає в Харкові. Сьогодні о 17:00 у Харкові розпочнеться автопробіг. Збір усіх бажаючих прийняти у ньому участь біля супермаркету «Біла», це за адресою вулиця Клочківська, 9. Так що, друзі, хто має можливість, має час, приєднуйтесь. 17 година, Харків, автопробіг. Для запасу. Ми, цибуля і чашни, гуси.
Богу свічку світити. Щоб родилась у вас картопля і гречка, і пшениця. Щоб на столі хлібом пахло у вашій світлиці. Любітки, щоб любили батечка та неньку. А здоров'я, щоб черпали, як з криниці воду. Та в країну будували з козацького роду. Коли в хаті буде добре, а ще й в родині, значить радісно нам жити на вільній країні. І це її діти нині весело святкують, Христа Бога величають, та Майдан віншують. Рідний нарід, щиру землю вічно прославляють, та родині на Майдані много літ бажають. Як ми вже повідомляли сьогодні на прес-конференції, активісти Майдану вимагають від опозиції висунення єдиного кандидата на президентські вибори, а також вони вимагають розпочати блокування Верховної Ради з першого дня зимової сесії та домогтися розпуску парламенту. Ось такі саме вимоги висунула громадська рада Майдану Української опозиції. На думку активістів, якщо ж опозиціонери не зможуть заблокувати парламент і зупинити бюджетний процес, то вони мають скласти свій 151 мандат. Про це заявили представники громадянської ради Майдану на зустрічі з журналістами, інформує Радіо Свобода. Як відомо, дедлайн для висунення опозиції єдиного кандидата 10 січня, тобто вже завтра. Продовжується різдвяна коляда, яку ви маєте можливість Христосця рождає. Бачити. Слава Україні! З усіх куточків на Майдан з'їжджаються люди, приїжджають його учасники. І сьогодні на цей Майдан завітав учасник із славного Закарпаття Андрій Леонтів, який читає для вас власну поезію. Просимо. Тож зараз буде поезія від закарпатського учасника Євромайдану Андрія Леонтьєва. Наш парламент каже, слухай, і буде краще нам усім. Зажуємо ми краще.
дорогі майдани, вітаємо вас з Різдвом Христовим, а також з Новим Роком. Бажаємо, щоб в новому році вам везло на кожнім кроці, щоб у вашій хаті панували мир, теплі розмови, батьків діти шанували, щоб були здорові, щоб були веселі в вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і калачі, щоб були ви в своїй оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні ці святкові, різдвяні, новорічні дні. І сьогодні для вас, вас вітає народний вокальний ансамбль Дрогобицького районного народного дому. Зустрічайте їх оплесками! І ще інформація: у неділю 12 січня на Майдані Незалежності відбудеться перше в новому році віча, яка розпочнеться традиційно о 12 годині. І вже традиційно на ньому виступлять лідери опозиції, громадські діячі, а також зі сцени буде оголошено план дій Майдану на найближчий час. А після мітингу відбудеться концерт за участю Тараса Чубая, Олексія Мочанова, гуртів Медхедс, Мандри та Атмосфера, пише Ліганет.
Ось така гарна колядка від нашого жіночого хору. Дякуємо! Дякуємо! А ми щиро дякуємо вам, Майдан, за ваші щирі оплески. В небі зірка засіяла, до вертепу шлях вказала. Тож весело і дружно нині поспішаємо до яскині, царя Бога привітаємо, йому шану і честь віддаймо. Вертепне дійство у виконанні села Медвежа, що на Дроговичині, Львівщина, вітає вас! Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! Це Надя Шевченко. Починається моя варта на основні камери спільного бачення. Сьогодні ми поговоримо трохи про новини. Сподіваюся, будуть два запрошені гостя, скажімо так, студії. Сподіваюся, поговоримо трохи про те, як ми уявляємо собі своє подальше життя, як казала методістка на моєму факультеті. До трієшників. Я ось зараз дивлюся і намагаюся подивитися, ну я тут більш любитель таких нічних ефірів, іноді вечірніх. В день я, можливо, мабуть, перший раз на стаціонарній камері. І тут бачу, ну, звичайно, намагаюся подивитися, кого я з вас знаю. Ось я так сподіваюся, що пан Остап, він наш цілодобовий, мабуть, слухач. Ну, справді тим, що вночі нас більше американський континент дивиться. В день, сподіваюся, наша країна та Європа. А скажіть, будь ласка, з яких ви країн, хто нас дивиться?
Я знаю, що багато моїх колег любить, називаються перекличкою, люблять робити, щоб зідентифікувати, хто звідки. Я з Києва. А чому не Ліна? А що таке трапилося з Ліною? У неї горло заболіло і погано чути. Я начебто вночі сьогодні слухала її, бачила її тут. Ні, не Ліна, не Ліна. Ліна була з 12 або з 11 вечора до 3 ранку. І, ну, взагалі, мені здавалося, що, ну, може, трохи серйозно. Але, здається, все з нею було гаразд. Так, ось бачимо, ми критикуємо Майдан, нон-стоп корпоратив. Ну, можливо, можливо. А що саме, чого саме не вистачає цьому корпоративові? Взагалі-то важко так, знаєте, нічого не робити, тут стояти. Ну, тому, мабуть, люди знаходять собі такі форми стояння, котрі, можливо, нагадують корпоратив. А з чого, чого бракує, на ваш погляд? Мене напустили на сцену ще 4 тижні. Так, я знаю таку штуку. Ну, власне, це усі знають. Така у нас тут є проблема, велика проблема на Майдані. З цією, взагалі, протестною кампанією. Що опозиція, маючи ресурси, тобто узурпувала сцену та мікрофон і декілька разів вже не випускала, не пускала на сцену представників громадськості. Навіть Ольгу Богомолець якось не пустили, хоча вона така дуже відома громадська діячка. Не пускали представників громадської ради Майдану. Якраз накануні того, як вони оголосили це партійне об'єднання, громадсько-політичне, громадське народне об'єднання Майдан, тоді вони називали, зараз ВО Майдан. Так, звичайно, ну ви знаєте, ми трохи різної крові з ними, вони політики, партійці, а ми громадські сектор. В них, мабуть, вже і якось весь організм і клітини мозку так пристосувалися під цю найвищу ціль прийти до влади. Ну, тобто вони думають трохи інші, в них нейронні зв'язки вже по-іншому влаштовані. Ну, але сподіваюся, ну, ви знаєте, ми так все ж таки не все одразу намагаємо еволюціонувати. І, ну, потроху-потроху громадський сектор буде кріпнути. Буде опановувати своє громадське self-awareness. Бачите, вночі працювали, недавно проснулися. Самосвідомлення і отримати свою власну гідність. І тоді буде все ваше і ваше, когось кудись не пускати, не помічати, поводитися як із натовпом. Я сподіваюся, що ми рухаємося і рухаємося, мабуть, вже, ну, знаєте, багато дуже було таких спостережень, що останніми днями, відколи почалася ця кампанія, відколи почалася процес, ми рухаємося прискореними темпами, дуже швидкими. Мені тут, ну і багатьом моїм друзям, з ким я це посиділа, здавалося, що про щось думаєш, знаходячись тут, тут наша така енергетична підпитка така. І воно, процеси починаються в реальному житті дуже швидко, ну, втілюватися в життя якісь ідеї. Тут, якщо хто читав, такий автор є Пекар, мені він дуже подобається. Він також писав вже, здається, тижні три, тому що час тут прискорений. Також можна сказати. Тут дійсно дуже швидко плине час, не помічаєш. Усім привіт!
когда сцену через дорогу будем строить свою. Ви знаєте, і таке також обговорюють. Ні, ну взагалі свою сцену, то ми тут, ну, тут немає місця для двох сцен, або для двох аудіосистем перекрикувати будемо один іншого. Я думаю, що взагалі перспектива працювати нам разом, але не у якості тих, кому треба проситися на сцену, або кому треба проситися до політичного процесу, а треба просто займати свій своє місце в цьому процесі. Так, що значить ГРМ вирішив розпустити Майдан завтра? Ні. Звідки? Я вчора була на ГРМ, я його член, ну там 15 хвилин десь не досиділа, була зустріч, на години більше вчора сиділа. Ні, нічого такого не було. Валерій Б1, і вам доброго дня. Настрій на Майдані, ну такий, трохи пасмурний, знаєте. Не зрозумію, ну люди начебто не зовсім прокинулися. Це тому, що я не зовсім прокинулася. Ну так, люди, якщо визирнути за віконце нашого намету, то як завжди, 24 години на добу на цьому майданчику басейну коло культурної композиції люди грають у шахи. Грають і на бортику такими настільними, і грають великими. Люди знаходять для себе якусь можливість бути присутніми, чимось займатися. Зараз на Майдані вже Wi-Fi, можна побачити багато людей з в IT-наметі або ззовні, займаючи якимись своїми справами. Взагалі-то було б, мабуть, добре облаштувати якесь робоче місце для людей, щоб люди могли попрацювати, у кого є можливість віддалено роботи. В мене, наприклад. Я вчора вночі провела інтерв'юючи IT-намет. Там якраз налагоджували техніку. Ну, тобто, за минулі була така проблема, що за минулі три тижні вилетіли усі планшетки, зламалися. Планшетки, котрі були куплені за власний кошт цих представників IT-громади, котрі, власне, організували цей намет. Один з них мій однокласник, одногрупник. Вчилася на факультеті кібернетики колись, у мене там багато знайомих. І, тобто, ні, але це такий дуже, дуже добрий друг. І дивно так зустрілися на цих подіях. І він, коли зламалися усі планшетки, були відправлені до ремонту, то він просто пішов на свої гроші, купив на пробу поки що два нетбуки. Подивитися, як будуть працювати, як вони будуть працювати. І ми так вчора розмовляли півночі, там, поки систему переставляли, бо дешеві акційні нетбуки не хотіли розмовляти державною мовою, тобто не підтримували українські шрифти, розкладки. Ну, переставляли систему на Linux. Все добре, ніякого піратства. І розмовляли про перспективи цієї діяльності цього процесу. І, власне, він сказав, що IT-намет, він дуже сприяє тенденції маргіналізації Майдану, котрі вже багато хто відмічає. Ну, забезпечує можливість для людей там працювати. А чого це вас Ліна так вимучила, Руслана? Нагла? Що таке? Спробувала вас переконати в чомусь таким з натиском. Вона взагалі дуже добра людина. Просто, мабуть, перевтомилася останніми днями, бере на себе дуже багато задач. Остап пише, що до нас летить вертоліт з продуктами через 30 хвилин, правильно? І вам, Маріна Берлін, доброго дня. А, вона агресорка Ліна. Зрозуміло. Ну, може так, трохи проактивна форма
переконувати в неї, але не судіть її, будь ласка, строго. Отже, я обіцяла новини. Так, щось я пропустила. Після святковий синдром. Двисає. Так, я також одразу отримала 14 ваших повідомлень, щось підвисло. Так, я також не розумію, звідки інфа, що ГРМ розпускає Майдан, бо плани, взагалі-то стратегічна група, яку я не завжди відвідую, просто неможливо іноді вести ще й частину, частково нормальне життя, то займатися усім, чим тут потрібно. Ну, але взагалі у громадської, у один з варіантів розвитку подій, стратегії, що намітила стратегічна група, це навіть можливість того, що доведеться працювати аж до 15-го року, до виборів. Ну, звичайно, усім хочеться думати про те, що вже в 14-му році відбудеться, вдасться зробити необхідні зміни. Ну, звичайно, ми кажемо не тільки про зміну персоналі, як результат, бажаний результат, а також ми говоримо здебільшого про пробачте, хто зайшов, я одна в наметі. Ну, про зміну системи. Пішов у ліса, пішов в полі, пішов на Сибіру, пішов нести хрест і муки за Христову віру. Тож ми нині рожденного Христа Бога просимо. Нехай наші українці його ім'я носять. Нехай носять. Я перепрошую, тут зайшли, попросили поставити на зарядку мобілу, а я попросила розтопити нам буржуйку. У нас гасло. Бачите, який в нас тут симбіоз трапляється на Майдані взаємовигідний. Так, я також не зрозумію, звідки інфа, ну, можливо, хтось щось не... Ну, ви знаєте, дуже багато в ГРМі є різних думок. Наприклад, сьогодні вночі почали обговорювати вже варіант, можливо, чи вчора звечора, можливий варіант проведення виборів вже у 14-му році. Ну, там, якщо трактувати, як я зрозуміла, що є як спосіб трактувати Конституцію та, ну, законодавчу базу про вибори, там можна прочитати таким чином, що вибору президента треба зробити останні неділю березня 5-го року його президентства. П'ятий рік починається вже в березні 14-го року. Ну, тобто, закінчується 4 роки. Ну, ось так от вони... Я ще не була в достатньо хорошій формі, щоб все це переварити та проаналізувати. Ну, тобто, люди обговорюють різні можливі варіанти. Ось я бачу, що Техно Революшн пише, що чим раніше та спустять Майдан, тим лучше, ніби обесценювання событий. Ви знаєте, ми вчора також обговорювали, що це, ну, взагалі зможе бути... Я не налаштована таким категоричним чином, як ви. Тобто тут є, на мій погляд, варіанти, але є така проблема, якщо все залишиться, як є, і буде затухати, то дуже важливо не змазати ті досягнення, що вже відбулися. Тобто не просто злитися мовчки, а бажано якось це перетворити на якісь інші форми, як вже доведеться йти. Але, ви знаєте, все ж таки, якщо вахтовою методою працювати, то... Ну так, дуже багато думок на те, яким чином це продовжувати. Наприклад, є така думка, що... що якщо доведеться йти, то треба знову захопити гостинний двір і облаштувати там січ. Але, знаючи, люди кажуть, що там вже котлован, тобто ці застройщики, вони вже зруйнували майже зараз на такій стадії, що вони зрівнували все, що там можна було, що там було. Валерій Б1, ви знаєте, я не розумію, не побачила. До чого відноситься ваша репліка, що ви маєте на увазі післясвятковий синдром? Поспілкуватися з ними не хочуть.
О, знов 15. Вивалилося одним разом 15 повідомлень. Так, саме представити декілька наших українських патріотичних пісень, тому що як і для козаків запорізьких, для січових стрільців, для воїнів УПА. Вона нагло заявила, що на єврейки спілкуватися буде тільки на російській. Ну, ви знаєте, я взагалі думаю, що треба бути трохи толерантніше до російськомовних наших співгромадян. Ну, маємо, що маємо, в нас двомовна країна. І ну, нам доведеться з цим жити, або інакше розкіл, інакше ми можемо взагалі державу розвалити. Ви знаєте, що питання мови – це одне з основних питань, чому Одеса підтримала партію регіонів. Чому Одеса налаштована проросійськи, бо вони перелякані, що їх просто знищать як культуру. Ви б що тут вибрали? Щоб Ліна розповіла, розмовляла, і вся Одеса розмовляла українською мовою, чи щоб зберігти якусь єдність? Можливо, пройдуть покоління українською і буде розмовляти більше. Але зараз це питання може, воно вже розколює країну. Я думаю, що тут гра не вартує свічей. Так, ви знаєте, багато думок про те, що і серед ГРМівських організацій, що якщо піде опозиція, то громадський сектор не піде і навіть може позіхне з полегшенням. Бачу, є дискусія за кого з можливих кандидатів. Дуже цікаве питання, звичайно. А якщо ні за кого? Якщо немає єдиного кандидата? Ось немає. Ну як факт немає? Вже декілька років як немає. А можливо це і нормальний процес? Можливо, потрібні якісь інші форми правління, як ви вважаєте? Якщо ну ось нема, ну нема. Ну буває таке. В різні історичні періоди вже таке було. І були різні форми правління, скажімо, на заході парламентські республіки, потім форми правління в Січі також була. Без концентрації влади в одних руках. І в цих широтах також середньовіччі були відчува форми правління. Знов 9 вивелося. Повідомлення. Така жвава дискусія. Як мені це подобається? Не те, що вночі. Хто нас зневажає? Ви знаєте, не можна нікого не зневажити, якщо ти сам себе не зневажаєш. Або ще такий вираз, як сам себе зневажиш, ніхто тебе так не зневажиш. Ви знаєте, це просто, ну спробуйте так трохи потренуватися, повідчути себе зневаженим та потім відчути стан власної гідності. Як на вас будуть реагувати люди, що вас оточують? Це дуже компліментарний процес. Руслан, ну що ви так злитеся на Ліну? Ну вона дуже багато організаційної роботи, до речі, робить. Не було б спільнобачення, якщо б не було таких людей, як Ліна. Нашій надію, віру і любов, щоб наш
наша віра не згасала, щоб ми були впевнені, що ми були такі тверді, як наші були запорізькі козаки. Як у Цареграді, хай живе вільна Україна. А до нас іде перший гість студії, дуже цікава людина. Він не є ніяким там лідером, ніяким там зіркою Майдану, а просто дуже показова людина. Я хочу, щоб вона трохи щоб ця людина трохи розповіла. Він розповів трохи про те, як він дійшов до такого життя, що він думає про те, що відбувається, які бачить перспективи. Людина дуже щира, намагається думати і переживає про. Про все це. Думаю, що дуже цікаво було почути і таких людей також, не тільки сцену. Я дуже перепрошую, але прохання не матюкатися, не використовувати нормативної лексики. Бо ми домовилися, що ми таки видаляємо, а потім після попередження банимо. Ну, тобто бан – це така річ, що вже не можна потім зайти до цього чату. Мені дуже не хотілося цього робити. ГРМ про це заявило, що якщо опозиція завтра не скаже єдиного кандидата, то потребує, не знаю. А, так, є звернення до опозиції. Але це не означає, що організації, котрі входять у ГРМ, планують піти з Майдану. Я тут приготувала. Тут сьогодні в нас була прес-конференція, я якраз приготувала її текст шпаргалкою. Хочу трохи розповісти, бо це така свіжа новина. Сьогодні відбулася прес-конференція делегатів першого форуму Євромайданів від громадської ради Майдану. Я вже розповідала в інших ефірах, мабуть, мої колеги також, що 11-12 січня у Харкові відбудеться перший форум Євромайданів, котрий має виробити спільну стратегію, налагодити координацію спільних дій. Від громадської ради Майдану туди делеговані Ігор Курус, Павло Журніренко та Олег Галенко. І сьогодні вони на прес-конференції поінформували журналістів про те, що 5 січня було затверджено технічне завдання для делегатів на цей перший форум Євромайданів, котрий відбудеться в Харкові. Це завдання містить аж 7 пунктів. Короткострокові та довгострокові завдання, котрі покликані об'єднати зусилля громадської сті по впровадженні вимог майданів та практичної реалізації статті 5 Конституції. Зокрема, один з делегатів, котрий є представником громадської компанії за відповідальну владу, як сказала в ГРМ, входять організації не приватні особи, а представники громадських організацій, які працюють на Майдані. Тобто Ігор Курус, що є представником організації за відповідальну владу ГРМ, зазначив, що ГРМ розробила план дій для збереження Майдану. Але для цього потрібно їх узгодити з усіма учасниками. Ми закликаємо парламентську опозицію довести свою відданість Майдану і заблокувати роботу Верховної Ради України. Це виключно позитивна дія, оскільки блокування Верховної Ради дасть можливість провладній більшості розподілити між своїми 12, пробачте, не дасть можливість розподілити 12 мільярдів доларів запозичених коштів,
Ну, я так розумію, це насамперед мається на увазі позика, що була отримана від Путіна. Ну, звичайно, багато хто підозрює, що це буде просто розкрадено. А також це блокування роботи Верховної Ради унеможливить подальшу прихватизацію державних підприємств, зробить неможливим проведення тендерів по розкраданню бюджетних коштів, зупинить процес притягнення до відповідальності окремих депутатів і опозиціонерів, а також зробить неможливим ратифікацію будь-яких міжнародних і міждержавних угод, які підписані або будуть підписані з Російською Федерацією. Ну, тобто, мабуть, всі вже помітили, що є таке відчуття, начебто ця влада про всяк випадок перед тим, як її розженуть, відчуваючи свій кінець. Пам'ятаєте, як це у революційній вірші, здається, Маяковського? Чи я не переплутала? Є, що на нас рябчиков жують, день випадкліні приходять буржуї. Ото вони і намагаються зараз з'їсти всі ананаси та усіх рябчиків. Приватизуючи, ось, наприклад, у Голосіївському районі міста Києва якось за одну ніч було встановлено, здається, 32 ларки, ну такі, ФАБ, здається, називається, ну такий великий ларьок кофейня, Куліничі називається. Причому усі так розуміють, що з порушенням вимог щодо, наприклад, близькості до виходу на метро, і потім цих ларків стало навіть удвічі більше. Тобто, якщо, наприклад, на Голосіївській тільки з однієї сторони, то потім ще з іншої з'явилися. Ну і так далі. Тобто, а це проєкт Азарова та ще когось, ну, мабуть, їхні корупційні схеми дозволили їм встановити це лише в Голосіївському районі. Вони дуже поспішали цю можливість використати, доки їх не розігнали. А зараз до нас нарешті приєднався наш гість. Ми перервемося трохи на хвилинку, нальємо йому чаю і потім до вас повернемося за хвилинку-другу. До зустрічі. Пане Марія, дякуємо, Дрогобич. Ви подивіться, друзі, скільки в нас вже було прекрасних людей, а скільки там вже чекають. Нові вертепи. І тому зараз я запрошую до мікрофону квартет священників, квартет духовної пісні «Еммануїл» Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Просимо! Боже, ми послушали.
зачаровані ангельським світлом. І чарівним світилом небесного світила, відкинувши всякі життєві турботи, з далекого сходу поспішають мудреці. Вони хочуть побачити народженого Христа Бога, поклонитися йому і принести щедрі дарунки золото, лада і смирну. Перепрошую за паузу, що затягнулася. Довелося чай заварювати, бо в нас буржуйка згасла. Так що й переночувати ніде. Ну, тобто тягне досить по палаці. Так вночі та ввечері нас добре опалюють, а зараз охорона не має по такої нагальної потреби. Тобто вони сплять, мабуть. Прошу. А це змінили кабель, бо погано працювало. Це зробило трохи гаряченького. Ну і нагадаю, що ми говорили про те, що чи ГРМ хочуть розпускати Майдан, а потім я кажу, та ні, навпаки, розповідала, що є плани аж до, можливо, в сценарії розвитку подій, що доведеться стояти аж до 15, або щось робити аж до 15-го року. Потім я розповідала про те, що відбувалося сьогодні на прес-конференції громадської ради Майдану з приводу делегування і представників на перший всеукраїнський форум майданів, котрий, нагадаю, відбудеться у Харкові 11-12 січня, на якому буде обговорювати спільно плани дії, тактики та стратегії та координації дії. Я зачитувала слова пана Ігора Куруса, представника організації за відповідальну владу, про те, що вони будуть закликати
бойкотувати, блокувати роботу Верховної Ради України, щоб не дати їм можливість. Ми говорили про те, що вони, мабуть, відчуваючи вже запах того, що кінця свого, намагаються награбити все, що впрок, наперед, що все, що встигнуть. Що побоюються, що ті 12 мільярдів, що вони отримали, чи поступово отримують від Путіна, вони мають намір розграбити, також прихватизувати державні підприємства, розкрали бюджетні кошти і ратифікувати якісь угоди з Росією. Тобто все це треба, від цього треба застрахуватися, тому вважає Ігор Курус, такий, звичайно, багато хто, також багато його колег, вважають, що це треба припинити шляхом блокування Верховної Ради України. А оскільки я трохи так повторюю, щоб почув, про чому говорила наш гість, ми так вирішили, що ми про всяк випадок не будемо його дуже світити, бо в нього вже неприємності на роботі почалися. Але я скажу коротко, що це мій давній знайомий, в нього є досвід вже скількох революцій? 23 роки. Скільки революцій? 23 революції? Три конкретних, а там ще є податковий Майдан, Україна без Кучми, там дуже багато. Просто тут пан інтерв'ювали на Різдво пана Зеника. Інтерв'ювали пана Зеника, котрий в нас тут голос та серце Майдану. І він нарахував аж 6 майданів, включаючи студентську революцію на граніті. Ну, тобто сам, власне, з 90-го року я нашого гостя і знаю. Ну, є можливість вже побачити, порівняти ці процеси, побачити ці процеси в трохи ширшому контексті. Тобто, і тепер перше питання. А що ви вважаєте, що ти вважаєш найкращою, найзначущою відмінністю, яка є між цим Майданом, Євромайданом, та попередніми спробами? Завдяки нашим відеокамерам, інтернет-провайдерам на нас дивиться зараз увесь світ. І от саме сьогодні нам телефонують, нам по електронній пошті пишуть. З усього світу, друзі, з Бразилії, з Австралії, вони дивляться прямі трансляції, і українська діаспора, і багато-багато хто, і захоплюється, Боже, вони нам пишуть різними мовами. А виявляється, Україна – це не Янукович за Заровим, це не ці примітивні напівграмотні людці, а це така краса, така духовність, така вишуканість, така витонченість голосів, сценаріїв. Причому як художніх професійних колективів, так і самодіяльних. Ми бачимо, дорога родина, що тут у нас на однаково високому рівні працюють і професійні колективи, так і абсолютна самодіяльність. Дядьки, тітки, тітки, які ось зібралися перед Різдвом. У нас є дуже багато сценаріїв, вертепів, і є багато колядок, і вони їх вивчають, і вони їх несуть цю красу у світ. І в кожному селі, ну принаймні зараз поки що ще на Західній Україні, але я радий повідомити, що і в нас в Києві, і на Східній Україні ці вертепи також відроджують. Я знаю, що коли я вчителював в Київській області Баришівський район, тут є Баришівський район? Ні. Є там таке славне село Волошинівка, чи Волошинівка. І коли я ще в 91-му році там зробив перший вертеп на Київщині, то поприходили старі бабусі 90-річні і сказали зі сльозами на очах. А в нас, ми ще пам'ятаємо, як у 30-х роках знищували, розстрілювали останні вертепи, останні такі кольоди. І вони дійсно, плачучи, сказали спасибі, що в нас є вільна Україна, що ми тепер без страху можемо відроджувати наші священні традиції, наше високе мистецтво, яким не вбити будь-яким катюгам, правда? Народ мій є! Народ мій завжди буде! Ніхто не перекреслить мій народ! Пощезнуть всі переверзні приблуди і орди завойовників заброд! Ви
забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах, козацька кров пульсує і гуде. І зараз, шановні друзі, шановна родино, я вам представляю ще один самодіяльний, щирий, добрий вертеп старших людей. Бо є ще дитячі, є ще таких, і таких, і таких. А це старші люди з одного села. Перепрошую, тут були, мабуть, перебої із з ефіром. Нагадую, що у нас в гостях мій старий знайомий, соратник ще по першій революції, революції на граніті. І, тобто він пройшов більшість революцій, помаранчеву революцію, і податковий майдан, і є можливість задавати йому питання, як, що він думає про те, що зараз відбувається, про перспективи з точки зору його досвіду, широкого досвіду. І ще таке питання, котре поки що немає від вас, я би хотіла задати. Ти знаєш, є ж багато людей, котрі розчарувалися у громадянському протесті, у намаганнях щось змінити знизу після помаранчевої революції. Як ти вважаєш, чи краще в нас зараз справи йдуть, чи зараз трохи менше вірогідність, чи є щось, що застрахує нас від того, від масових розчарувань у разі, якщо не все піде зараз, як би хотілося? Є розчарування, є й було розчарування у помаранчевій революції, тому що, як я вже говорив, так я і продовжу говорити, нас просто зрадили, скинули. Цей Майдан відрізняється від помаранчевого Майдану тим, що тут напряму народ зрозумів, за що вони вийшли, чому вони вийшли і чому вони тут стоять. Що скажу про податковий Майдан? Податковий Майдан говорили без політиків. Просто розумієте, в податковому Майдані вийшло таке, що ви без політиків завели трьох чоловік з ініціативної групи до себе. Сказали, задовільнили їхні потреби. Все, але податок який вони задумали, такий вони і зробили. Так що дивіться самі, що до чого, по чому, і все буде добре. Я перепрошую. А як ти думаєш, сприйнявши нас, якими ми були у 90-му, у 2003-му, тепер, чи якось змінилося наше громадянське суспільство, чи трохи подорослішили люди, чи у нас з'явилося щось більше, що нам дозволить, дає більше шансів на те, щоб цього разу перемогти? Звичайно. Перше, з'явилась віра. Хоча віра у українців ніколи не пропадала. З'явилась надія на щось краще. А віра – надія. І любов до своєї землі, до своєї нації, до своєї держави. І за тому зібрались всі тут, схід, захід, північ, південь України. Так що можна зробити вивід неозброєним оком, хто був звичайно і хто є на Майдані. Дякую. Дякую нашому гостю. Ми зараз трохи дадемо йому відпочити, бо він сьогодні тільки вранці приїхав на чергову варту тут на Майдані. Тобто він їде, як і більшість людей, і дуже без них би цього було неможливо, без таких варт. Він також їде додому іноді попрацювати та якось іноді відіспатися та одужати. Тут майже усі від'їжджають вже хворі. І потім повертається сюди. Він тільки сьогодні вранці повернувся, і тут я на нього накинулася з такими питаннями. Ми зараз йому запропонуємо чек, та ще трохи поговоримо про цю місію в першому форумі всеукраїнських євромайданів. Потім ще поспитаємо нашого гостя його думку щодо того, так?
Спасибі, що ви є, не дайте затухнути. Дякую. Будемо намагатися не дати затухнути цьому огню. У нас тут навіть наші буржуйці зараз запросили сусіда допомогти підтримати цей вогонь. Так, дійсно, у нас охорона має іноді спати. Взагалі в неї також можуть бути. Я знаю, що в неї іноді інші задачі є. Наприклад, якоїсь ночі вони зникли на годину, згасла буржуйка, і виявилося, що то була розвідка за периметром. Їм видніше, коли є така необхідність. Отже, повернемось до сьогоднішньої прес-конференції. Другий делегат від Громадської ради Майдану Олег Галенко сьогодні повідомив, що дії влади України протягом 13-го року привели, з його точки зору, до системної суспільно-політичної та економічної кризи в Україні. Розмовляючи про суспільно-політичні, ми іноді забуваємо, що в нас ще є економіка, і там якась дуже погана зараз середня температура по палаті, як я розумію. І він сказав, що Громадська рада Майдану пропонуватиме делегатам першого форуму Євромайданів підтримати заклик до народних депутатів України, до міністрів, Кабінету міністрів України та президента України перерахувати кошти, отриманими ними в 13-му році, до державного бюджету України, як такі, що отримані несправедливо. Повернена сума дасть змогу частково погасити заборгованості із виплати зарплат та пенсій громадянам України, зазначив Олег Халенко. А Павло Жовніренко, будь ласка, ставте запитання, якщо щось незрозуміло. Мені також з економіки не все буває зрозуміло, не є там фахівцем. Але, йдучи далі, Павло Жовніренко, член Громадської ради Майдану, є головою правління громадської організації «Центр стратегічних досліджень». Він звернув увагу присутніх на фінансові зловживання влади також. «Ми повинні робити все, – сказав він, – щоб припинити розкрадання країни. І тому ми закликаємо підтримати ініціативу Громадської ради Майдану щодо проведення відкритого і незалежного аудиту державного боргу України та золотовалютних резервів України. Водночас ми будемо розробляти інші пропозиції для дієвого спонукання влади, пропозиції до переговорів». Тобто, що ви вважаєте, чи дасть результат, чи вдасться зробити такий аудит, чи дадуть люди, котрі зловживають коштами з державного бюджету, чи дадуть вони можливість, чи реально провести такий аудит, як ви вважаєте? Питання також до наших слухачів. Дуже важко. Перше, дуже важко чим? Тим, що мало в Верховній Раді є тих людей, які, щоб нажати, мали і впливи у важелю, щоб нажати на тих, котрі крали. Як одні приказці говориться, як злодій у злодія може вкрасти, так само вони тяжко, але якщо нам зарубіжна спільнота не поможе, не тільки гаслами ми вам поможемо, ми вам треба конкретні дії тиснути на владу, заморожувати рахунки не тільки там Захарченка, а тому що керує президент. Якщо не притиснути президента, вони всі як щурі потікають по норам. Так що я думаю, тяжко, але раз народ це підняв, я думаю, що це можливо. Хоч ще раз повторюсь, дуже важко і довго трошки прийдеться то чекати, але все буде добре. Дуже дякую. Нагадаю, що багато хто вважає власне економічні важелі найреальнішими, найдієвішими у даній ситуації. Існує вже багато ініціатив, наприклад, такий рух за те, щоб заморозити, як Чугій сказав, рахунки представників нашої влади, а насамперед тих, хто був відповідальний за рахунки студентів, за різні зловживання. Потім є дуже багато закликів заморозити просто рахунки, обслуговувати, щоб не давати візи до Шенгену,
заклики до банків, не тільки до Євросоюзу, а до європейських банків, заморожувати, так, припинити обслуговування їхніх рахунків, заклики не співпрацювати з комерційними компаніями, що належать Партії регіонів. І також був заклик, не, я бачу, про це також кажуть наш читач Мір Ніколь, агітки по їх магазинах, що туди ніхто не заходив близько. Так, ви знаєте, коли я проходжу повз цих кіосків Миколичі, мені таке ж хочеться на щось наліпити на них, але ще руки не дійшли, треба щось надрукувати, бо пересічні громадяни, мабуть, і не знають, що це азарівські кіоски, котрі були з порушеннями поставлені за одну ніч. Ну, іноді біля мого дому є навіть кіоск, котрий я подвинула, щоб поставив втулити азарівський клиничок. І, тобто, є такий рух, в інтернеті можна багато знайти, навіть такий банер, в котрому наліплено логотипи усіх компаній, котрі належать. Це і Укртелеком, це і Епіцентр, це Нова лінія, це, здається, АВК, правильно? Брок Бізнес Банк, Лайф, ну є дуже багато, я просто не маю. Це можна знайти в інтернеті, так. Просто зараз у нас тут дуже поганий інтернет, не будемо витрачати час на це, щоб це знайти. А зараз ми знов перервемося на невеличку паузу, на хвилинку, та пригостимо нашого гостя чаєм. Потім ми ще поговоримо про новини, і я обіцяю, ще, сподіваюся, можу обіцяти ще одного гостя нашої студії. А поки що, може, попрощаємося з нашим гостем. Нагадаю, що ми вирішили не афішувати його ім'я, бо вже на роботі почалися неприємності через такий вахтовий метод роботи. Поки що. Ну, все одно ми йому, мабуть, подякуємо, і до нових зустрічей. Я думаю, що ми тут ще зустрінемося. Дякую, все буде добре. Слава Україні. Я скажу, я вже говорив, скажу Шевченковими словами. Боріться, поборете, вам Бог допоможе. Слава Україні. Так, а тут здається щось, якийсь закидон про мене, здається, що я балдію від... Хто це балдіє? А, може би це... Ну так, я також, я думаю, що це не до мене претензія, але я також винюся, я не завжди можу читати одночасово чат, намагатися налагодити інтернет. Але я буду старатися робити найкраще. А зараз на хвилиночку перервемося. Thank you.
наводиться вступити на землю держави, щоб не віддати царя її трону. Та й не було нам честі свого народу. Ми ж різні царі і носимо корону. Ясно вказує на те, що тут не тяжко десь почине. Зоря вже далі не веде. Пішіть, бо Бог тут небо десь відкриє. До речі, розуміло, Галина 47. Якщо би ви читали чат, то ви б побачили там, я під ім'ям Спільно ТВ написала, що ми не можемо дотягнутися звідси до сцени. Ну, я не можу звідти вийти, побігти під сцену, як ви собі уявляєте, попросити. Я це написала у чаті, можливо, трохи пожартувала при цьому. Яка приємна стріха. Своїм очам. Зараз, а де ж товар? А ви б не, мабуть, не ходили на базар? Чи може ви до Бога приступили? Галіна, а будете хамить? Забаню. На то топлю три рази, що верзе. Я-то піду, а куди ви далі піде? Так, чула, я думав, ну так, тут є така, якщо б з'являються тролі, то треба їх тролити також. Ну, якось хотілося трохи більше поваги до вас. Ви, Галина, доб'єтеся того, що я взагалі чат не буду читати. Бо не ходить. Нічого приємного в тому, щоб читати ваші пости, немає. Ну, я розумію, що комусь, мабуть, не вистачає спілкування, якоїсь енергії, і хочете когось... Знаєте, взагалі, психологи що кажуть, що люди деякі можуть підтримувати підпитку емоцій. Ми, як соціальні тварини, як людина, нам, ми... Потребуємо на спілкування, ми потребуємо в обміні думками, енергіями, але дехто може їх отримати тільки на негативі. Ну так звик, ну що побачиш, що поробиш. А на такі негативи психологи ще говорять, що здорові лікарі не потребують, а тільки хворі. Якщо хтось себе вважає дуже розумним, загляньте до психолога, я вже не буду ображати до психіатра. Дякую. До речі, психологи, вони є дуже корисними, вони допомагають людині жити повним життям, цілісним життям. Добрим людям завжди раді. Та й може я зі пригоді стану, купівля, продаж. За нагоди зустрічі я знижку вам піднішу. Недалеко добрі люди, може в Господі легше буде. Треба вам дороги з'їсти, трошка випити. Можете і в нас поспати, а як немає грошей, ми золото беремо золото. Хто тут стане на дорозі, що не корився волі Божій? Там Божий син явився серед ночі, а вам на мислях лиш оті гроші. Ти голови крутити нам обиш, швидко нас у спокої залиш. Для того заробиш кусана, ти покуштовиш царського меча. Хорошо, ще спробуємо. Тут у нас ще була лямба така. Галогин. Ти в Москві, ти літа знати. Ну, а ти не війті дата. Бо він має добрі гроші. А за них усі розпочки. За це все вам дасть жива. Бо як же не дитя, я вступлюся. Але я ще подальнуся. Чорте, брате, поможи. Буде спасити в голові. О, добрі люди, всім привіт. Навіщо така злоба? Ви що, моїх найкращих людів не впізнали? Той самий світ. Після раз відповідав наказ. Я вам теж завжди був у пригоді. Люди не сіли проти полугоді. Твоє чорте на неболорозі. Ви свердити свого противного проти. О, я знаю, куди ви йдете. Ви йдете до зорі, приявилися у полі, чи на морі, і старі. Ви несете, по хліб комусь дає, та ви старі. Де ваша горь? Кому ви хочете сповнити? Ви вже могли так. Бігме, Божку, хлопі подуріли, як на небі зорю. Чи тільки не
Перепрошую, зараз бігаю до тінамету, маю збігати, щоб перевірити, що в нас з інтернетом, і залишаю тут на варті свого колегу. Він взагалі за фахом працює в охороні, правильно? Юрист. Юрист, так, але за фахом з 90-го року традиційно працює в охороні Майдані, правильно? Щоб наш прямий ефір був в безпеці, я його попрошу, а сама збігаю, спробую, щоб мені налагодили інтернет. Земле Юдина, нічим не гірша, от тебе вийде вождь,
панувати над моїм народом ізраїльським. Знаю, що зроблю. Іди поклич царів. Я мій народився, пішуч разом з вами. Ідіть і поклонитесь йому. А як будете вертатись, ступите до мене і розкажете, де він народився. Я теж хочу піти поклонитися новому цареві. О, горе! В Айтінамайту немає, власне, інтернет, якийсь перебой. Чекають на майстра. Сподіваюся, що сьогодні буде майстер. Спробуємо використати наш кабель. А зараз я, мабуть, поки шукаю. Поки вони шукають майстра. Почитаю новини, котрі є у нас на цьому компі. Тоді хай буде. Із охранників, уважаемый Пантер.ua, у нас сейчас, ну, охранник, собственно, спит, а это как бы, ну, не наш охранник, вот человек просто работает на Майдане в охране. Поэтому я пригласила его поговорить сегодня о наших революциях, в которых он участвовал с 90-го года. И не только, до 90-го року все. А, ну, с 90-го, 93-го, потім податковий Майдан. Він тільки на Майданах. Ага. Він просто тут, на Майдані, основна його діяльність працювати в охороні, але це не означає, що він не може думати головою ще та розмовляти про це. Так, що там в нас? Новини. Так, на цьому комп'ютері в нас є новини трохи так, трохи. Здається, вже нові, так, за вчорашній день. Старими такі. Зараз прочитаємо поки що зводку за вчором, що в нас було. Активісти Євроавтомайдану провели акцію протесту у будинку біля будинку Міністерства охорони здоров'я з вимогою до голови Мінздраву Раїси Блотарьової не врати про стан здоров'я побитої журналістки Тетяни Чорновол. Лікарі не пропонували Тетяні Чорновол перейти на амбулаторне лікування. В неї вже зберігаються скарги. Про це по телефону повідомила сама Чорновол з учасником пікету під будинком Міністерства охорони здоров'я. Так, досить сумно. Виявляють у себе так професійно дівчині. Зруйнували кістки обличчя, власне, саме обличчя, розумієте? Який цинізм. Саме дівчини, саме обличчя. Потім ще після того таки переживати з боку лікарів. Залишається тільки закликати наших глядачів та слухачів приєднуватися до цих акцій і не давати владі розслабитися, творити, що вони хочуть, та зам'яти цю ситуацію. Наступна новина. Активісти Демальянсу сьогодні пікетували Печерський суд. В акції приймали участь ті, хто любить екстремальні види спорту та велосипедисти. Ось таке на нас пишуть. Пікет пройшов під будинком Генпрокуратури також. Основна вимога – припинити переслідування учасників Майдану. Активісти Майдану також пікетують Міністерство внутрішніх справ з вимогою обнародувати попередні результати розслідування справи про побиття Тетяни Чорновіл та інших протестувальників. А на Майдані тим часом прийняли заходи щодо додаткового освітлення барикад на випадок, якщо Анатолій Голубченко знов відключить світло в центрі міста. Нагадую, що починаючи з Різдва, здається, комунальники відключали більшість освітлення Майдану. Якісь тут все-таки невеличкі якісь ліхтарі залишалися. Ну, взагалі не так вже було лячно, і трохи щось видно, але те, що стало значно темніше, це одразу кидалося в око.
штаб національного супротиву поступає інформація про можливі провокації проти учасників автомайдану. Зі слів народного депутата академії Андрія Кожем'якіна, активістам належить очікувати взломів їхніх авто, підкидання наркотиків та інших провокацій. Взагалі, розмови про провокації точаться мало не через день, ну трохи так на свята ця тема трохи заспокоїлася. Ну, вчора, наприклад, всю ніч обговорювали можливість штурму КМДА, при тому штурмовиків очікували з підвальних приміщень. Я попрошу свого гостя прокоментувати, взагалі це, ну це як? Це таке можливо? Чи це зовсім нісенітниця якась з підвальних приміщень? Можливий такий варіант силового захоплення, як через підвальне приміщення, тобто запущення гражданських людей з другої сторони, звідки парковка, там дуже часто бувають працівники міліції, автобусами зупиняються. Там є можливий такий варіант, що є люди, які обучені захоплювати приміщення з любого положення, лежа, стоя, босиком, з підвалу, з води, ну, на то вони є професіонали, але я не думаю, на то є другі силові структури, тільки не Беркут. Беркут то є зовнішнє і внутрішнє, а зсередини то не їхній профіль. Скажи, будь ласка, багато хто схилявся до думки, що є висока ймовірність повторів штурму Майдану після свят. Ну, тобто, спочатку хтось говорив про те, що 10-го ми чекаємо, потім, ну, тобто, різні чутки, начебто, і фільтруються, люди кажуть, що є якісь зливи інформації силових структур, з котрими в них є зв'язки. Як ти відносишся взагалі до ймовірності того, що влада зараз почне, тобто до ймовірності, чисто політичної точки зору, по-перше, спершу спитаю. Чи вигідно це владі зараз штурмувати? А потім спитаю, чи це технічно можливо взагалі, які можуть бути версії та сценарії? Ну, оскільки мені ще вчора, їдучи сюди, поступила інформація, що технічно можливо, тому що є такі крани, які ламають будинки з гирями, вони розкидують намет, барикади, є такі можливості. Потім запускають, кидають шуму, трошки тактики розкажу, кидають шумові або світові гранати, а потім вже Беркут для зачистки. То є один із способів. А політично, ну, розумієте, поки, вернувши до того питання, поки Євросоюз не зробить ніяких висновків, тобто санкцій, вони будуть робити далі. Якщо їм щось трошки заблокують, як вже було сказано, що можливо їхні офіси заблокують рахунки, заблокують банківські рахунки, заблокують, тоді вони вже подивляться по-другому, що дійсно Євросоюз почав підтримувати українців, які дійсно хочуть йти в Україну. Але розумієте, от так іти в Євросоюз хотіти, але ніякої віддачі нема, тільки обіцянки, ну то вибачте, то хороша обгортка, а в тій обгортці нема нічого. А якщо Євросоюз почне дійсно діяти, точніше протидіяти проти того режиму, тоді вони задумуються, а так вони можуть робити з народом, що хотіти, то й робити. Ну, а взагалі, якщо уявити собі, ну, скажімо, почали вони свій високопрофесійний штурм Євромайдану. Який, на твій погляд, можуть бути далі, і чи їм вдасться це?
чи... Якщо от в даний час зараз би вони пішли на штурм, я думаю, 99% їм би вдалося. Знаєте чому? Відповім зразу на запитання, людей мало. Поки київляни би приїхали, підтягнулись, все. Хоча тут люди, які стоять на Майдані, вони би стояли до кінця, їх, їм вже не страшно. Ні в тюрму йти, ні в лікарню йти, навіть на тамтій світ. Бандера свого часу в декалогі сказав, здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Так я так зрозумів, що і я в тім числі стою тут для раді того, щоб дійсно здобути українську державу, а не державу на папері. Без законів, ну по поняттям. То рано чи пізно, скільки клубочкою не витись, все одно не тільки кінець буде. Так само і все приходить і відходить. А держава залишилась і буде, напевно. А ми для того є, щоб нашим дітям, внукам вона була, щоб наші діти і внуки говорили, що дійсно мій батько, мій дід не дарма стояли, мерзнули на барикадах, получали дубинки, міліцейські дубинки по плечу, газом їх травили, в лікарнях були, але вони вистояли заради нас. Колись подякуємо, подякують нам. Дякую вам, дякую за коментарі. Зараз подивимося, чи є якісь запитання. Подивилося разом 18 меседжів. Якось не працює з порціями на щит. Бачиш, Маріє, подбав Бог про нас, і у ті далекі вифлеємські поля послав нас цих убогих пастирів. І я певен, що і... О, я бачу, нарешті за цим тролінгом у нас з'являються такі чаті поняття, як 5 стаття Конституції. Великими дарами на землі, а ще більшими колись на небі. Про те, що єдиним джерелом влади на Україні є народ. Про цю п'яту статтю дуже багато зараз говорять і юристи, і конституційні юристи. Мабуть, читали публікації, чи як будуються різні стратегії та плани, як саме можливо повернути конституцію до її попереднього вигляду. Я нагадаю, що юристи, деякі навіть це не те, що відбулося, в результаті чого була змінена конституція, називається навіть конституційним переворотом, в результаті якого пострадали ми, і ми стоїмо тут, а відбувся не переворот, то просто давка президента пішла на Конституційний суд. Даже, ви згадаєте, що даже рішення Верховної Ради не було по цьому поводу, а просто кишеньковий Конституційний суд, який президент сказав, так як і далі говорить, як робити, і що робити, кого садити, кого не садити, кого випускати, кого не випускати. Просто, шановні, тут вам ніхто не нав'язує свою думку, але
Ми всі свідомі люди того, що, розумієте, як колись говорили, якщо ви не зацікавились політикою, то політика зацікавиться вами. А як саме? У ваших підприємствах, у ваших заводах. От, наприклад, є такі заводи, які колись були у державній власності. Вони зараз або розграбовані, тобто в олігархах в руках, або їх взагалі немає. А чому так повинно бути? А чому де і малий і середній бізнес? От вам і вся відповідь. Так що, а дійсно, джерелом влади є народ. Я згідний, що та конституція, яка була парламентсько президентська, не дуже підходить і не дуже ідеальна. Ну, по крайній мірі, вона більш обезпечує від таких протиправних дій президента і прем'єр-міністра, і міністра внутрішніх справ, щоб одноосібно видавати накази про розгін демонстрації. А як мені в Конституції пише, що і закон України про міліцію говорить, що спецпідрозділ «Беркут», спецпідрозділ «Альфа» і прочі спецпідрозділи підчиняються міністру внутрішніх справ, тоді міністр внутрішніх справ і голові національної безпеки підчиняються. Але без президента ніхто не має права надавати наказ. А президент говорить, що він не знав, або він бреше, або він, якщо б він не знав, він би давно вже послав тих своїх міністрів, прем'єр-міністрів і всю його гоп-компанію на три веселі букви. Свої його не прийняли. Ось підемо шукати пристановища серед людей, котрих мова і звичаї нам не знайомі. Ох, як я надумився, за тим душу Ірода до пекла заволочив. Але де ще терпімо? Найбільше мене мучить, куди поділося то дитинча, що всі величають як царя. І від кого люд пасати буде? Невже мене позбути він хоче? А зараз трохи продовжимо наших новин. А де ж тебе носить? А чи ти бачив? Активісти Майдану планують навідати 25 українських чиновників. Ну, мабуть, навідати їхні домівки, їхні котеджі. До громадського об'єднання Майдан вступили Народний рух України, Конгрес українських націоналістів. Про це, коментуючи результати сьогоднішньої наради в громадській організації «Майдан», доповів активіст Ігор Луценко. Ось ще така новина. Лідер громадського руху «Третя Українська Республіка», екс-міністр МВД Юрій Луценко заявив, що тактика партизанських вилазок сторонників євроінтеграції не здатна забезпечити Майдану серйозних перемог. Це він так коментує попередню новину, мабуть. Щось треба, то я готовий. Та я ще щось трошно. Ну то дружіть, аби ваші діти мудили. Шановний чорте, але мусиш нам за таке. До Верховної Ради України внесено законопроект щодо проведення виборів президента України вже в марті цього року. О, це власне цей законопроект власне базується на тому, на тій, що я на початку десь трохи тому казала, на початку, коли я прийшла, я розповідала, що зараз обговорюється юридична можливість провести ці перевибори останню неділю березня, бо є таке читання закону про вибори, що вибори президента мають відбутися, перевибори президента мають відбутися в останню неділю березня на 5-го року його президентства. Ну, тобто
п'ятий рік президентства починається у лютому, здається, так? Так, я маю перечитати. Ну, тобто, йдеться про можливість зробити ці вибори у в останню неділю березня цього року вже. І це вже, бачите, вчора вже до такого проєкту Верховної Ради щодо цього був внесений. Але в зв'язку з тим, що наш гарант, ну, не наш, він Донецької Республіки, тобто Республіки Партії Регіонів, я не хочу образити всю Донецьку область, а хочу тільки, може, я ображу тих, хто його вибирали, але я ще раз повторюсь, не салом вибирають, а розумом і духом українським вибирають. Але то, що до виборів, так, він собі продовжив ще на рік повноважень, так як ви пам'ятаєте, як продовжив собі Путін. Він же ж йде тим макаром. Він зробив так, що щоб у нас в Україні так само така сама мулька пішла, майдани без політиків. Тепер у Росії є один політик Путін. Ви зрозумієте, що навіть він один політик, він Медведєв то не політик, він прем'єр-міністр всього-навсього. А щодо кампанії проти чиновників та проти олігархів, хто підтримує партію регіонів, ще одне повідомлення. Активісти розробили сайт про продажних чиновників, називається він «Небудь скотом». Я вже його бачила, але, мабуть, він зараз набув більшої популярності. Сайт створений для збору інформації щодо продажних чиновників, державних службовців та тітушок. Дуже рекомендую долучатися. А ще Всеукраїнське об'єднання «Майдан», прохання вже неодноразово, мабуть, я і мої колеги тут підкреслюю, дуже велике прохання не плутати з Громадською радою «Майдану». Це є різні організації. Громадська рада «Майдану» – це є об'єднання, яке було утворено 12 грудня організаціями, не політичними, громадськими організаціями, котрі працюють тут на Майдані. А ВО «Майдан» – це громадсько-політична організація, що була створена опозицією, до котрої були запрошені громадські діячі також, ну, всі громадяни. Громадська рада «Майдан» вважає, що ця організація була, та й багато її учасників, наприклад, котрі почули, як Руслана, почули про своє ім'я тільки зі сцени, що вони туди входять. От вони вважають, що ця організація була роблена якось так через голову, не так, як створюються громадські організації, а так, як створюються молодіжки при партійні. І, власне, через це вона не може відображати думки громадян. Тобто така новина, що ВО «Майдан» створює свій стачком та розробляє план дій на січень. То дуже добре, що вони створюють, але зрозумійте, дійсно, хто був на барикадах, помагав студентам, той хоче дійсно щось можливо зробити, але є треті сили, які хочуть розпорошити, зробити із двох майданів три, чотири, стачкоми, урчкоми. І тут ще раз повторюсь, то є рука із Росії, хоче розпорошити. Так давайте не піддаватись на провокації, а нормально працювати. Я думаю, якби той студент, який слухає, напевно, вас, і прийшов і сказав на Майдані, я був там, і той мене захищав, той мене витягнув з тюрми, той мені у лікарні допоміг. Чому він не має права там бути? Чому той самий Луценко, той самий Тянебок, коли тітушки почали міліцію бити, а щоб не було багато, щоб не зробили беркут м'яса з людей, із дітей, вони захищали і відганяли дітей, щоб не йшли на провокацію. А вже треті сили, які там не були, і вони ніколи, напевно, не були на Майдані, а рвуться, тому що революцію роблять люди, а користуються подліці і лжеці. Так що будьте розумні і благорозсудливі. Дякую. Знов вивелося одразу декілька повідомлень з чату.
Ось бачу з Білорусі, на білоруській мові нас питають, що відбувається на сцені. Ну, це вистава з розряду вертепу. Це такі традиційні вистави, котрі граються на Різдво. Оскільки годин, во скільки часов істікає завтра ультиматум ГРМ, бо, мабуть, о 12-й, пробачте, не цікавилася. Дякую, Алазуа, за те, що посилання казали. Не розумію, що до демагогії людина ділиться своїми думками. І вона, демагогія – це коли хтось тільки щось говорить, а ця людина робить тут ночами, днями, важко працюючи тут на Майдані. Вже не перший раз. 90-го року. А сидіти на дивані і писати, що туди демагог, так вийдіть, постійте, померзніть. Ми будемо бачити, хто демагог, а хто лікується і недолікований, виходить на Майдан і далі стоїть, і далі працює. Ще таке звернення до ведучого буде в тому, що ми не вміємо застосовувати статтю 5 в повному об'ємі. Так, власне, вчимося. Власне, зараз дуже багато ініціатив, дуже багато якихось планів, дуже тренінги щодо альтернативних, наприклад, методів прийняття рішення. Дуже багато дискусій щодо цього. Ну повільно, ну, маємо, що маємо. Ми працюємо, можливо, в нас вже не первічний суп такий, котрий там, можливо, був в 90-му році, ну, хоча в 90-му році також первічним супом назвати не первинним неможливо було. Але ми ж еволюціюємо. Не треба так жорстко ставитися до того, що десь люди, там громадянське суспільство, ну, всьому встигає. Ну, вчимося, ми думаємо. Я, наприклад, не юрист. Мені дуже важко думати, як і що робити щодо впровадження 5 статті. Я можу собі уявити, що мені подобалося би. Мені б подобалася, наприклад, ситуація прямої демократії, коли ми дійсно не делегуємо свої голоси, свої повноваження нас представляти, котре взагалі зараз ми самі це робимо. А зараз у нас така ситуація, що навіть взагалі в політичному полі не існуємо. Звичайно, зараз ідуть дискусії серед юристів, вже маємо, що маємо, такі вже, мабуть, у нас якісь національні особливості, що дуже довго ми домовлюємося, не звикли ми співпрацювати десь, вже так, мабуть, історично наша історія так довела, що люди вже нікому не вірять, і навіть своїм сусідам. Так вже вийшло, але треба з цим працювати, не, знаєте, це ж погляд на стакан, він наполовину повний або наполовину пустий, це не риторичне питання, це змінює дуже багато. І будемо ми зараз скаржитися чи намагатися щось конструктивно зробити, це змінить не наше подальше життя. Так, і ще одно. Рабів у рай не пускають, хватить скиглити. Беремось до роботи. Ось, знаєте, за що я дуже люблю гуцулів та галичан? Ну, взагалі, ту частину України, яка була приєднана перед Другою світовою війною, вони, розумієте, мабуть, вони не пройшли якоїсь селекції, котру тут з допомогою Голодомору робили за допомогою 37-38 років. І вони дійсно, ось ми дуже, я працюю на рядовій організації, ми працюємо по всій Україні, і ми дуже любимо працювати з західною частиною, бо доки ми тут скиглимо та жаліємося, вони вибирають щось зробити. В тій ситуації, в котрій мають, але щось робити. В 33-му році, коли був Голодомор, так, на Західній Україні не було Голодомору, але Західна Україна була поділена колючим дротом, і моя баба Небіжка розказувала, що вона, люди приходили з Одеси, договорювалися із НКВД-стами, солдатами, ті їм перекидували, передавали кусок хліба, тобто на Східну Україну, передавали куски хліба, щоб люди втікали із Східної України на Західну Україну, щоб виживали. І до мене ще дотепер на село приїжджають люди з Донецької області, з Кіровоградської області, які моя баба Небіжка із дідом спасли, і дуже багато спасли людей. Так само
у нас у Патріаршому соборі Святого Юра у Львові дуже багато євреїв спасли, дуже багато росіян спасли. Так що Україна єдина. Нас хочуть поділити, але ми, український народ, я не буду говорити там лівобережний, правобережний, східний, західний, ми, український народ, повинні бути єдиний, тому що в мене родина живе в Дніпропетровську, в Донецьку, в Америці і в Кіровограді. Як я можу приїхати в Київ і сказати, так, Львів і Київ, а Донецьк і Кіровоград то не моє, ні, то моє, тому що там моєї мами кров, моєї мами сестра живе, одночасно і моя кров. Так що будьмо єдині, і все буде добре, і боримося. Так, є трохи різна історія, є трохи, і ця історія нанесла дуже тяжкі, те, що називають психологи, генераційні травми, травми поколінь. Тобто, ця, такі ж хиливі речі коїлися тут із нашими бабусями, що вони, коли вони були такі травмовані, вони не могли передати, ну так, я не буду вдаватися до цієї історії, тобто це відчувається і на нас також. І, мабуть, це одна з причин, чому нам так важко зараз, чому, ну, наприклад, значно легше проходить якийсь процес Західна Європа. Ось є такі думки, що... Але дуже мудро сказав Азіров, хватить скиглити. Так. Але це все, ви знаєте, ми дорослі вже люди, ми вже не маленькі, котрі народилися, наприклад, з цими травмами. Ми вже дорослі, ми можемо це зробити. І це не обов'язково, навіть ні, звичайно, дуже корисно ходити іноді, поцікавитися станом речей у психологів, але ну, це, я вважаю, взагалі така невід'ємна частина сучасної інтелігентної людини, освіченої людини. Але це ми можемо робити і в звичайному житті, наприклад, переборюючи якісь наші страхи, переборюючи, вичавлюючи раба з себе по краплі, вичавлюючи цю недовіру один до одного, зневіру, бажання або небажання робити що, якісь активні дії, відсиджуватися на дивані. Ви знаєте, мені іноді тут через день дуже важко так доводиться. Половина моїх знайомих присутня тут на Майдані, я вже казала, там мій однокласник, один з авторів та організаторів та людей, ну, хто організував та купив обладнання в IT-наметі. Тут половина моїх людей робить те, що можуть, або працює в якихось ініціативах, або просто приносять сюди поїсти. А половина, хто сидить вдома, вони чомусь більша частина роздратування та занедоволення, вона виходить від тих, хто дивиться на дивані. То, мабуть, дуже важко якось їм. Я розумію, що не все йде так, би їм хотілося. Але сидячи на дивані, єдине, що можна зробити, то це розлад печінки чи травлення від такого нетратування. Ну, це дуже важко, коли ти сидиш, щось хочеш змінити, але не даєш собі це зробити. Диванний революціонер – то є дуже хворий революціонер. Перш за все, хворий революціонер – обжиранням. Коли людина їсть, п'є і спить, я розумію, їсти, спати, бо здоров'я мусить дати, але деколи треба вийти на вулицю, подивитись на світ Божий, деколи треба поборотись. Знаєте, є така пословиця, моя хата з краю, я нікого не знаю, але коли косається біда, той сусід потім каже, в тебе була твоя хата з краю, а тепер я тебе не знаю, коли у мене була біда, ти не прийшов до мене. Так що... Я думаю, що в нас є спільне бачення. Може, я когось образив за лежання на дивані, але дійсно, лежати на дивані, манка з неба не впаде. І ніколи вона з неба не впаде. Тому що за манку теж треба себе бороти. Вона теж їстивна, а ще як додати цукру, чудова. Але особливо дітям допомагає. Так що... А діти – то наше майбутнє, так борімося заради наших дітей, якщо, можливо, ще й за себе, за внуків, за правнуків. Дехто скаже, що внуки, діти, внуки, правнуки нехай собі самі здобувають. Неправда. Як ми, батьки,
не навчимо їх, не покажемо, не наставимо їх. Їм треба тільки допомагати, їм не треба давати, та як деякі дають, а потім плачуть, що я з дитиною зробив. Не треба їм давати, їм треба допомагати, всього-навсього. Так само, як бізнесменам зараз, не треба давати щось. Бізнесмени плачуть, просять правительство, не давайте, а не помагайте. Ми вам самі дамо, тільки не мішайте. Дякуємо Володі, він нас покидає, йде на варту, на свою, не будемо казати де поки що. А зараз до нас приєдналася наступна гостя, звати її Лариса. Лариса тут поруч живе і дуже багато часу проводить тут на Майдані. І я її сьогодні запросила, щоб вона трохи розповіла, чому вона робить це, про що вона думає про те, що відбувається, і, можливо, разом зі мною допоможе мені відповідати на питання наших читачів. Але, мабуть, щоб я знаю, що у деяких з наших читачів, слухачів роздратування виникає, коли ми не відповідаємо на їх питання. Ми трохи, може, почитаємо, що відбувається в чаті. О, зараз вивелося аж 36. Останнє було повідомлення, питання про те, чому опозиція проігнорувала той конституційний переворот, що ми думаємо. Ну, моя власна думка, довго дивилася на це питання, поки розмовляла з Володією, що якимось чином, мабуть, це було вигідно і їм на той випадок, якщо б вони прийшли до влади. Тобто ця ситуація давала їм можливість узурпувати владу, як зараз дає можливість нинішній владі узурпувати. Саме тому ми настоюємо на тому, щоб в результаті, щоб нашими цілями є не просто зміна персоналі, не просто зміна Януковича на когось з опозиції, а зміна системи, яка не дала ніколи вже можливості будь-кому, хто приходить до влади, чинити те, що чинить наша чинна влада. Так. Поки Янукович очолює цю владу, з ним ніяких змін бути не може. Я розумію, що треба змінювати всю систему, але поки в голові цієї системи стоїть така особа, як Янукович, просто з ним ніяких змін не може бути. Я в цьому впевнена. Ось бачу, хтось пише, ну що, на Київ потиснемо, потрібно потиснути. Я так розумію, що хтось на Київ поїде, так? Допомагати. Бо Володя тут багато говорив, що зараз мало людей, що, власне, через те, якщо будуть провокації, то, можливо, штурм, то він вдасться на 90%. Я не думаю, що мало людей. От ви пам'ятаєте, в ніч на 11 також тут не дуже було багато людей, але тільки кинули клич «Київ, вставай», всі побігли. Моя 20-річна донька через 10 хвилин тут була і обдзвонила усіх з далеких кінців Києва, всі ринулися миттєво. Так що кияни підтягнуться. Ви ж бачите, у вихідні дні, коли віче, тут дуже багато людей. Ну, неможливо ж, ви розумієте, я от молоді так от розповідаю, що це, ну, як свято. Ну, якщо весілля, це ж свято, ключовий такий момент. Але ж потім починається буденне життя. І оце найтяжчі випробування, до речі. Я тут бачила людей, може їх небагато, але вони настільки стійкі, вони настільки впевнені в тому, що вони роблять. І не одна людина мені сказала, що ми звідси без змін не підемо. І в основному це, до речі, пенсіонери. Тому що коли закидають, о, значить, ці бабусі, дідусі за гречку продали, нічого подібного. От пенсіонерам, яким нема чого
вже втрачати і заради онуків. До речі, у мене також онук, який улюблений, який не живе в Україні, хоч він є громадянином, маленький, з дочкою. Я мрію, щоб він здобув свою батьківщину. І... Через що вона поїхала? Ну, дочка вийшла заміж, поїхала на роботу, але от нещодавно вона вже після Майдану, після 10-го, 15-го числа вона поїхала і сказала, що вперше вона пишається тим, що вона українка, і що їй не хочеться звідси їхати. Так, ви знаєте, дуже багато розповідають, ну і пишуть, і наші друзі кажуть, зокрема поліки, що вони і нам тепер заздрять, розумієте? Вони нас щось, можливо, зараз робити, можливо, у нас вікно відкрилося, є можливість. Ну, окрім того, що люди продемонстрували такий прецедент, кого ще в історії не була така мирна революція, котра таких масштабів, мирного такого випадку. Я думаю, що у кого терпіння і витримка, от той переможе. Я не знаю, хоч нещодавно, коли американські сенатори зустрічалися з президентом України, вони не витримали, що він так довго їм жалівся на образи, нанесені. Проти того годину, кажучи, це було найдовший спіч нашого президента. Навіть в них вони такі загартовані, витримки не вистачило. Так що в нас повинно бути ще більше витримки, мамо. Я не знаю. Я на політичне питання відповідати зовсім не можу. Нелю, зрозуміло, ви ж не політик. Ми ж тут треті. Ось наша дописувачка Дар'я Сметана написала, що правда, появилась третя сила. Так, дійсно, про це є справа. Є і йде мова про те, щоб ми усі спромували тут третю силу, щоб дали їй можливість, щоб ми, як третя сила, громадський сектор, громадська сила, подорослішили, опанували своє почуття власної гідності і стали вже не об'єктом політики, а суб'єктом. Ну, політики не як боротьби за владу, звичайно, а як відстоювання своїх громадянських прав та прагнень. Я вважаю, що ми вже дожили до 21-го сторіччя, і вже, здається, час говорити не тільки про те, права наші вже мають автоматично, тобто це вже якийсь позавчорашній день, боротьба за права. Ми вже маємо якось щось конструктивне втілювати, вже щось творити разом. Головне, молодь, мені здається, вже така, у більшості своєї бажання жити самостійно і мислити самостійно, і самостійно відповідати за свою долю. Тому що ті люди, які пройшли ці жахливі часи радянської історії, вони бояться, цей страх, і вони всі мріють про гарного начальника. Ось я бачу комент. Хто за них щось вирішив, і щось дав від 50 гривень і до решти глав. Ну, це таке солодке почуття безвідповідальності. Воно, мабуть, воно комфортно не брати на себе відповідальність. Най хтось там подумає за мене та вирішить. Це маєте на увазі? Так, я саме це маю на увазі. Ось Галина 47 пише, що дискусії наші мають бути усвідомленими. Пряма демократія, закони приймаються в парламенті. Галино, а ви чули колись про ісландську модель? Як ми приймаються закони? Ні, не питання зовсім відповідати. Щоб їм жилося добре, щоб було їм за що нас бити з вами, а ми, щоб на всіх язиках мовчали і вдавали, що ми благоденствуємо. Оце такий план влади на наступний тиждень, якому Майдан, всі люди доброї волі повинні перешкодити і не дати йому втілитись. Ми, звичайно, про ці всі задуми влади знаємо. Дають люди... Ну, это специалистам надо задавать вопросы. Вот почему оппозиция? Ну, это надо вопросы задавать тем, кто это делал, а не так, вот знаете, мое мнение. Потому что я кому-то даже не отвечаю, а вот пишу ссылки на статьи, на мнения людей, которым я вот доверяю, откуда я могу судить о чем-то, да? И в конце концов, одна моя подруга обвинила меня и в расизме, и в национализме, и вообще, и сказала, что она больше со мной общаться не хочет. Ну, не так, чтобы подруга. То есть, и когда я им говорю...
да, тут идет речь, да, и, или когда мне начинают рассказывать, ну, там, о свободе, о том, о сём, фашист, и все. Я говорю, кто вам, значит, я говорю, я верю своим ушам и своим глазам. Я говорю, послушайте первоисточник, послушайте выступления этих небога, почитайте, что они пишут, свободовцы. Нет, мы это даже слушаем, и даже слушать не хотим. Эти вот настолько шаблонно люди хотят, что ему какой-то рецепт сразу выдали. Ведь на самом деле все это не так. Я не знаю, вот ругают сейчас все оппозиции, но я вот вижу на Майдане оппозиция все время с людьми. А самые горячие и ночью, и днем, и Тернибок, и Кличко. Ось я бачу тут питання знов від Дарини, від Дарини Сметани. Оскільки у нас з затриманням тут чат вивалюється, значить, спочатку мій гість, перший гість, він був з Галичини, зі Львова, але, як він сказав, у нього сім'я походить з різних куточків України. А якщо ви питаєте про наступну, про теперішню мою гостю, то вона з Києва. Може, трохи скажете про себе? Ну, важко, я взагалі киянка, але не народжена в Києві. Дитинство у мене пройшло в Прибалтиці. Але коріння, так, мій батько був військовий, як тільки він пішов на пенсію, він рвався до України, тому що його батько був священник в Києві, який загинув в 37-му році. І я про це дізналась тільки, коли батько помер. Тобто настільки всі ховали свою історію, історію своєї родини в страху все життя. І зараз мені дуже важко навіть ці коріння знайти. Оце така правда. А я, ну, просто зайшла сюди в гості, пенсіонерка, киянка. Я запросила, бо я знаю, що ця людина дуже багато свого життя, часу та енергії та всього, що вона може складати цей Майдан. Ну, а я особливо, ми політиків не чуємо зі сцени, я поставила тут. Мені здалося, що не тільки мені, всім було б цікаво почути тих людей, котрі тут, ну не всіх тут нас дивиться, вони мають можливість зайти сюди на Майдан. Багато хто пише з інших країн, з інших міст, просто почути людей, хто ж вони є, ті люди, котрі тут стоять. Я, до речі, також, коли читаєш такі страхіці про цей Майдан, я просто ходжу і фотографую обличчя Майдану. Я ось позавчора ходила, я хотіла знайти хоч якогось без посмішки чоловіка або жінку. Я не знайшла. У мене ціла галерея якихось світлих людей. Є поодинокі, є замучені, є старі, є молоді. І, ну, у всіх очі виблискують. Це треба відчути, правда. От хто сюди приїде, побуде, він як заряджається цією енергією і цією надією. Я дуже перепрошую, ми дійсно не встигаємо відповідати на всі ваші питання. Дуже інтенсивна переписка. Знов вилилося 31 повідомлення. Я зараз спробую пробіжатися, на що швидко відповім. А тоді, можливо, я перепрошу вас всіх та знов почитаю якісь новини. А німецькою перепрошую, англійською знаю, іспанську так, німецьку не розумію. Сподіваюся, що ви не лаєтеся між одним і одним. Ну, мабуть, щось ми пропустили, звідкись Меркель тут зникла. Я тут бачу з різних країн, я по-русски отвечу. Вот я сейчас иду по Крещатику, и у меня сзади штовхая якась жінка, такая, молодша. Идите, пожалуйста, быстрее, смотрите вперед. А места вокруг довольно много вообще как-то. От влада теж готується, ніби... Це до вас питання, я пропрошую... Я по поводу заважаю, скажу. Я нагадаю, питання від Голдера до Лариси. Скажіть чесно, Майдан заважає вам і сусідям, як про то кажуть у Партії регіонів. Ви знаєте, я не так вже не так близько до Майдану, ну може хвилин 10. Але в ніч на Різдво я о 3-й ночі дуже добре чула, як їм співали. Ну я не знаю, ну заважає. Ви розумієте, я музикант, і мені взагалі шум дуже завжди заважав у потягах, у маршрутках. Ну, беру шум і користуюся. Скажіть, будь ласка, у вас пластикові вікна? Дух
пластик, але все ж таки пробивають. Ні, я відчиняю. Відчиняю. Але якщо зачинити, наприклад, рекомендовані для наших кліматичних умов двопакетові, двокамерні пакети, вони ж у мене подруга... захищають, я так розумію. Ну, я захищаю. Тобто усі ці балачки про шум, я... у мене тут... На Хрещатику люди... немає майже людей без клопакетів. Доволі далекі від цих усіх проблем. В них мала дитинка і там старі люди, вони тут зовсім поруч от, на Софіївській мешкають. Я взагалі боюся підіймати з ними цю тему. Ну, якщо б заважали, вони б мене одразу б це сказали. Одразу б сказали. Ну, от з Маріїнського парку. А що з Маріїнського парку? Напроти Маріїнського парку у мене подруга жила ще у 2004 році. Так до них зграя летючих мишей залетіла. От вони були налякані. Правду я кажу? А чому? Ну, налякані. Тоді ж також, пам'ятаєте, може, в 2004 році також там... Я й 90-й пам'ятаю. Сиділи прихильники Януковича там, в парку також. Там же були. Тобто вона так налякала людських мишей? Ну, абсолютно всю екологію все порушили. І зграли тих мишей. Вони дуже-дуже злякали. Так, мешканці Маріїнського парку, мабуть, більш чутливі, ніж люди до шуму. Ось я бачу ще одне питання. Да здесь все на їх деньги, в тому числі і охрана, і піща, і сцена. Ну, все. Ну, мабуть, про опозицію йде мова, так? Чи КГБ. Я просто хотіла вас питати, ну, на чиї гроші? На чиї гроші тут все існує? Як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, у мене донька, вона навчається, ну, оператор, режисер, вона знімає маленькі такі відеоролики. От бабуся несе лоток яєчок на Майдан. Я живу тут неподалік дому, у нас там багатолітніх людей, і дивні такі, ну, 70-80 років. Вони мені говорять, що ми не можемо йти туди, що потрібно, ми, хто баночку варення віддасть. Хтось картопельки наварить. Якось я пішла наверх на Печерськ, просили чаю, коли мороз був і коли були пікети такі. Я ледь дійшла по вулицях, які з дитинства, з 10 років, там в мене ще і школа була, і донька там в школі навчалась. Я не могла пройти по вулиці. Один пікет міліції, інший перегороди міліції, потім Беркут. І ви знаєте, це було 11 або навіть 12 вечора. Мені потім донька говорить: мама, як ти прийшла? Як ти прийшла? Нікого там не пропускали. Я говорю, знаєш, я була така розлючена, що я по моєму рідному місту не можу ходити спокійно. Ну, прийшла якось, дуже хотіла, мабуть, принесли чай, але цікаво, що люди йшли з котомками після роботи і несли їжу цим хлопцям і дівчатам, там медики стояли, а там в мене неподалік ще живе 85-річна знайома. Я їй зателефонувала і сказала, якщо чаю не вистачить, можна я підійду до вас, це було 12 ночі, і нагрію цього чаю. Тобто солідарність людей неймовірна. Ну, не у всіх, я розумію. Ну, ті, хто не хочуть цього, так їх не турбують. Якщо людина думає, що все проплачено, ну, хай собі так думає. Може, хтось і проплачено, не знаю. У нас сьогодні, до речі, біля будинку трьом автівкам прокололи колеса. А чим ком належали ті автівки? Нормальним людям. А чому ви вважаєте таке? А я не знаю. Двоє з них на Автомайдан їздили. А, зрозуміло. І на всіх трьох, стрічечки були. А, зрозуміло. Дуже багато кажуть в регіонах, коли люди приїжджають з Майдану, хтось там виступить, йому спалили авто, наприклад. Ось я бачу, питають, що спільно ТВ існує. Ну, спільне ТВ, так, на пожертву, немає єдиного фінансера, саме тому і ми це цінимо, бо це дає нам можливість бути незалежними у своїх думках. Наприклад, наші сусіди, IT-намети існують на гроші, я знаю тих людей. Один з них – мій одногрупник. Вчора, наприклад, ні, коли згоріли усі, ну, тобто зламалися вже усі планшетки, які були також, ну, в оренді, тимчасове користування отримали за гроші організатори. Організатори – це просто, ну, програмісти, котрі
ну, достатньо добре заробляють, і вони айтішники, скажімо так. Вони просто склалися. І тоді, коли згоріли всі планшетки, зламалися всі планшетки, вони зараз в ремонті, мій одногрупник просто пішов та купив на свої гроші два нетбуки. Зараз тестуються. Вночі ми переставляли там систему, щоб подивитися, як працює, можливо, нетбуки будуть більш надійні в користуванні. Взагалі, я вчора питала його, скільки він вклав, він сказав, за ці три тижні він вклав свою власну кишеню близько 800 долярів. І таке і інше. Тобто все, майже все так. Ну, айтишники, ну, вони добре заробляють. І так само тут і поводяться люди, котрі, в котрі є дохід. Вони вкладають досить сьогодні, вони, власне, і утримують Майдан. Можливо, звичайно, тут і є, ну, я розумію, що є анонімні, більш крупні такі спонсори, якісь фабрики та заводи, владельці фабриків, завод пароходів, газет, як це було там, газет пароходів, заводів газет пароходів. Але дуже багато людей приносять самі. Ну, ще я чула таку, кажуть люди, що, що політичні партії освоюють таки тут свій бюджет. Тобто є люди, котрі тут стоять за гроші. Ну, тобто бачили таких чи чули, я власне жодного разу не бачила. Через них освоюються партійні бюджети, виділяються якісь бюджети на Майдан, але вони бездушно, безбожно розкрадаються, ну, тобто отримують якесь декілька людей, розписуються вони на всіх нас. Ну, то вже питання їхньої власної корупції, їхні власні гроші. Ну, ще я знаю, що тут є якесь угрупування охорони, якась, як це, юніт українською, російською, підрозділ охорони, котрий є найманцями. Вони отримають дуже високі гроші. Ну, я не знаю, можливо, це є якийсь обґрунтований крок тримати високопрофесійних, найманих, платних фахівців, котрі приймуть на себе у разі чого. Ну, людське життя та здоров'я, мабуть, значно більше коштують. Ну, так. такі я вчора вночі якраз досліджувала ці чутки, бо мене ошарашили, що, ну, тим, хто хтось тут отримує гроші. Я спочатку не могла зрозуміти, кажу, а навіщо? Тобто черга стоїть сюди приїхати, черга тут так, така велика кількість котрі, людей, котрі, котрі щасливі тут побути, ну, тобто внести посильний внесок. Ні, це от приклади такі поодинокі, коли люди допомагають, ну, якимись своїми маленькими такими вливаннями. Але насправді тут вже величезна структура, і ж організовувати, оплачувати треба. Дійсно. Ну, тому що можна багато, ну, існує все це саме завдяки океану поодиноких людей, які абсолютно безкорисливо допомагають. Ну, я не знаю, в мене такі 60, 70, 80, отакі, таке коло. Але в мене дві дочки, одній 30, іншій 20. І вони дуже-дуже такі комунікабельні, в них багато друзів. Скільки людей я знаю, я жодного не знаю, який хотів би якусь користь. І приїжджають їх родичі, їх батьки приїжджають і залишаються у нас ночувати. Абсолютно різних регіонів. Хтось з Луганська приїхав, хтось з-під Львова приїхав. Мами приїжджають до своїх дітей от сюди, в основному на віче. Вони працюють. Але за свої гроші приїжджають, і ще привозять якісь там свої горішки там і варення з дому. Ось нам тут пишуть, що на сцені виступає Олег Соскін. Мені дуже погано видно, бо там... Це Соскін? Так. І радий тобі його послухати. Так, давайте послухаємо. Ми переможемо. Ми не відступимо. У нас є Україна. Як писав геній Тарас, немає більше другої України, немає другого Дніпра. Вона в нас одна. І він наш, Дніпро один. І Україну, і Дніпро, і нашу велику культуру, і нашу велику мову нам доручив і дав Господь Бог. Правда? І ми мусимо, ми маємо святе благо виконувати ту Господню і вселенську місію, яку нам дав Господь. І ми це дуже добре робимо, друзі. І дай Боже, щоб ще більше отаких діточок тут було. Правда, який Святий Дух звідси дує, віє звідси, а від вас сюди.
який це прекрасний взаємообмін духом, енергетикою доброю, добра, святощів, як прекрасно сяють ваші очі і душі. А он, Ілля, підходь, друже, Ілля Бессонов, Вапнярська, Вінниччина, Україна, станція метро Мінська. Ви думаєте, чому він тут? Я сам, коли я побачив дзеркалом, кажу, Ілля, а що це за дзеркало? І він вам зараз все розкаже. Прошу. Христос народився! І, звісно, слава Україні! Шановні українці, шановні майданці, дякую вам, що ви з нами, що ви з Україною, що ви не залишились вдома сьогодні в робочий день, вийшли на Майдани. Я дякую також Господу нашому Всевишньому за те, що дарував мені сили та енергії. Ось із тим дзеркалом з 10 ранку до 2 години дня об'їхати всі станції нашого города, нашого міста, вибачте, Києва, з вигуками «Побач у собі патріота, виходь на Майдан!» Дякую. Це дзеркало, то є вже власність Майдану. Я залишаю його коло входу на сцену, щоб усі після мого виступу, ті, які будуть виходити на цю сцену, дивились у нього та бачили собі українця і патріота. Також хочу зауважити, що під час моєї ходи 73 служителя закону у погонах мене бачили та нічого жоден не сказав. 12 з них дивились в моє дзеркало, поправляли картузи. Та лише один спитав мене, звідки я? Я йому відповів, що я з Оболонського району станції метро Мінська, вулиця Маршала Тимошенка, будинок 7. Квартиру не сказав, власної безпеки з міркування. І він побажав мені удачі та каже, дякую, що ти не боїшся, молодець. Дякую. Також хочу зачитати свого вчора написаного 6-го вірша. Вчора ввечері пішов великий дощ, і тому тут залишилася невелика кількість людей, тому хочу сьогодні зачитати його для всіх присутніх. Він називається «Прокинувся». Революція в країні, кожен на Майдан іде. Хто прийде на півгодини, хтось в наметах тут живе. Наче вулик він вирує, бо людей тут тисячі. Варта тут контроль пильнує і удень, і уночі. Завжди весело і цікаво, тут зустріли ми свята. Майже всім, хто побажає, тут відкриті ворота. Відколи все почалося, я ні дня не пропустив. І завжди іти з собою свого друга я просив. Але завжди відмовлявся, бідолашний той мій друг. То болять у нього руки, то не відчуває ног. Кажу, знаю, ти працюєш, але я працюю теж. Чом не помагаєш людям, на Майдан чого не йдеш? Не знайшов він виправдання, голову схилив, пішов. Ні годинки, ні хвилинки для Майдану не знайшов. У вільний час я на Майдані, що як з другом, я не знав. Він до мене не заходив і не телефонував. Та якось я дуже пізно із Майдану повернув. Навіть вже уклався спати, але не спалось чомусь. Раптом чую у двері стук. Я підвівся, відчинив. На порозі стояв друг і промовив. Зрозумів. Кажу, стій. Усе по черзі. Що ти, друже, зрозумів? І чого у цій годині ти від мене захотів? Бачу, з одягом пакети, а у іншому харчі. Ти куди, кажу, зібрався з цими торбами вночі? Каже він, це для майданців.
все, що вдома зміг знайти. Третю ходку уже роблю, мимо йшов, рішив зайти. Дотягнуть поміг, щоб торби, бо не вспію на метро. А назад я на машині, там таксистом брат Петро. А якщо Петра не буде, твого друга запитав, але він мені на диво каже, там би ночував. Що це сталося із хлопцем? І блищать вогні в очах, чи почав вже розумітись він у деяких речах? Знов вітаю всіх, хто в ефірі. І вам ГолДР. Дякую вам за вашу підтримку. Коли ви нам дякуєте, ми відчуваємо також підтримку. А мені вдалося тільки що розпалити нашу буржуйку, яка просто згасла, поки ми тут розмовляли. Ой, хтось прийшов до нас. Так, і Зинова. Це правда, якщо це закрити все, то будуть репресії страшенні. І поодинокі, і проти лідерів. Так що триматися треба. Нічого, здається, що це, думаю, вже не так. Вже неможливо, люди вже не будуть таке терпіти. Ну, і от щойно я йшла з дому, і моїй дочці подзвонила подруга і сказала, що двох їхніх друзів, які їздили на автомайдан блокувати Межигір'я, що в них відібрали права. Я говорю, так чого ж вони такі дурні, нащо вони віддали? Ну, не освічені, злякалися, не знали, куди за підтримкою звернутися. Знаєте, в мене подруга є сирота в тому автомайданівців, я не знаю. Ну, мабуть, можна про це сказати. А ви знаєте, ми про це попіклували заздалегідь. Я не сама була за кермом своєї автівки. Там був дуже чудовий хлопець, а це на жаль. Я втратила, я не записала його телефон. І тепер я звертаюся до всіх. Будь ласка, передайте йому хоча б. Не можу, і звичайно, не можу нічого сказати гаїшникам, де шукати ту людину, яка була за кермом. Ну, тобто, так, більшість дівчат так попіклувалася. Є ще й такі фінтушами. Сподіваюся, це вийде. Ну, тому, що в них ніяких законних підстав немає таких дій. Чи вони через тиждень викликають людей за якимось, закликують на Майдан. Ну, неможливо весь час святкувати на Майдані. Ну, це правда. Ні, але ви знаєте, ми вчора розмовляли з моїм одногрупником, котрий, ну, порахували, скільки годин ви тут, не, соціологічне опитування робили. Потім ще розкажемо про феномени самоорганізації, які тут відбуваються. Ну, над питанням, скільки годин ти тут провів. Ну, потім їхали так додому вже розмірковували, що тепер він буде намагатися, ну, хоча б через день тут чергувати. Ну, бо дитина, жінка, маленькі діти, робота, ну, якось так. Він сподівається, що трохи менше буде. Але, ну, звичайно, це не має означати, щоб Майдан при цьому затих. Це просто має означати, що ця громадянська активність, ця громадянська діяльність, добре б, щоб була трохи більш рівномірно розподілена серед населення нашої улюбленої країни. Якщо б закликати, ну, кого ще закликати? Треба закликати тих, хто, не тих, хто вже втомився, а тих, хто тут ще не був, щоб якось вартовим методом. Тобто все, звичайно, можливо. Ні, звичайно, треба думати і про те, як більш ефективно, не просто стояти. Я знаю, що це дуже болюче питання, як, власне, рухатися і куди. Єдине реальним требуванням прийняття нового закону на виборах. Що там біля МВС? Тобто люди не знають, я не знаю, у кого немає комп'ютера, в мене просто немає телевізору. Він зламався і взагалі немає телевізора. Але все, що мене цікавить, я вже можна знайти в інтернеті абсолютно любу програму, де ще й без реклами, і любий фільм, що це. А ось люди задають такі питання, тобто вони не знають. Були пікети сьогодні біля МВС, вже пікетували із приводу справи Чорновол, із приводу справи Притуленка. Але, ну, це ж такі акції, вони постояли там, а потім розходяться.
знов, шановний Мір Нікол, я вас попереджаю, будете хамити, забаню, ось питають, чи ми не п'яні. Я вам скажу, які мені, в мене, наприклад, дуже холодно ногам. І я між тим, щоб відповідати на ваші питання, намагатися втихнути хоча б на якусь частину, бігаю з буржуйку тут підтримувати, бо охорона не може бути цілодобово на ногах, розумієте? А будете хамити, забаню. З чого приводу? Мені, наприклад, 65 років, я взагалі вже дуже-дуже рідко, як десь у гостях може там пригубити. Я не розумію, з чого таке враження склалося. Та, мабуть, печінка вже на дивані сидіти, підшалює в людини. Тут взагалі, якщо ви не знаєте, щоб пройти на Майдан, треба пройти фейс-контроль, дуже такий суворий. І п'яних сюди просто не пускають. Тут більшість людей, котрі тут стоїть, вже півтора місяця нічого не п'є. Бо ніколи, або... Я була свідком, групка молоді, гості якісь, іноземці були, тому що вони не розуміли ні російську, ні українську, ніякого. Але вони з баночками пива йшли, їх зупинили хлопці. І зупинили, і щось питають, а ті не розуміють. І хтось зрозумів слово алкоголь. Алкоголь, і вони настільки розгубилися, їм навіть не прийшло в голову, що пиво – це також алкоголь. Їх завернули. Завернули, не впустили. Та я сама, коли бачу, що проходять, я раджу якось обійти Майдан, бо не впустять. Тут на святах різні були. О, это правда. Кому мешает ресторан, надо пожить с ресторанами мажоров. Это правда. Вот у меня недалеко гостиница, там иногда, боже, салют – это самое тихое, что там происходит. О, Шелдон Тролль, Окса, Ліна. Я не знаю, хто з нас тут Ліна. Ви ж не Ліна, я також не Ліна. Ми багато говоримо, а толку мало. То не дивіться, знаєте, ви можете включити лідерів опозиції, ми глушимо. Спеціально? Як цікаво. Ну, ви майже на дорозі стати професійним тролем. Поздоровляю вас. Ви знаєте, можна канальчики. Можете включити, здається, правий канал – це сцена, а лівий канал – це лівий канал – це наш мікрофон. Тобто, якщо ви хочете подивитися, послухати сцену, то тоді включайте, будь ласка, правий. Ну, пограйтеся з вашими каналами, балансом. Так, звичайно, якщо хочете… Нашу студію, а можна… Бачите, тут приходять люди, не розуміють, що прямий ефір, і намагаються це розмовляти. Вони старі, внизу чи вверху? Старі внизу. Ось, ще 34 аж нападало. Так, так, так. Я хочу один вопрос. Ниже немножко, что такая важкая. Лина, это, наверное, меня так называют. Нет, тут просто есть одна ведущая, Лина. А это, наверное, старая, может быть. Нет, это не старая, это сейчас. Тут люди путают, ничего страшного. Ну, там был какой-то вопрос, вот такая важкая ситуация, что мы дитячие. Справа в том, что действительно важкая ситуация, але вона зміниться тільки коли буде зовсім інша структура нашої держави. Я ось нещодавно була в селі, дуже такому, ну, злиденному, але досить великому. Майже 2000 людей там мешкають. І ось мені завуч школи скаржиться на те, що вони повинні, а це північ, північ України, зовсім на кордоні з Росією, що вони повинні жити за западенськими законами. Тобто змінили час, і діти йдуть до школи, коли світло. В 9:30 в них світло. А повертаються вже дуже темно. А ось час змінили, це заходу такі віяння. Я їй говорю, я кажу, це ж ваша місцева школа. Ну візьміть і пересуньте початок навчання на годину, так як зручно вам і вашим дітям. Вона на мене дивиться, не мов би я з іншої планети полетіла. Тобто людям до голови не приходять отакі, ну, прості рішення своїх проблем. Ну, тому що це радянська адміністративна командна система. Як Азаров скаже, так і буде. Скаже покращення, значить у нас все покращення.
буде добре, значить вірять йому. От тому ситуація важка. Доброго дня усім, хто приєднався, Ірині Берлін, і я, пробачте, переглядаю зараз чат, він порціями вивалюється. У вас постійні усіх... постійні? Неважливо, постійні, постійні, вони з нами привіталися тільки що я. З ними вітаюся також. Є і постійні. Дуже рада вас бачити. Велике прохання, якщо ви хочете якісь питання задати, будь ласка, якось, якщо можна, щоб було зрозуміліше, бо дуже багато коментарів я не можу зрозуміти, чи питання, чи ствердження, що, власне, до чого відноситься. Ну, дійсно, можливо, тому що голова зайнята тим, що... Зовсім не зрозуміло. Більшість наїздів, більшість так. Останні роки. Ходім до Вифлеєму. Подивимось на нього. Побачимо хлоп'ятко, народжене від Бога. Бандитська влада запрограмована на самознищення. Так, ви знаєте, я десь чула, така концепція називається самознищення зла. Тобто зло, воно коли виходить... Вона у себе також знищує. Так. Я сегодня уже читаю, что кто-то в Одессе или где-то в Крыму подал на Кличко по поводу его налогов и жизни за границей, подал суд. Так, я такая думка, что если буду единый кандидат в первом туре, то тоді... дуже дякую. Нам принесли поїсти. Прорвався трохи. Це від кухні сусідньої. З козацької кухні. Нарешті перше вдалося козацького колішу спробувати. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто ви, що ви принесли? Це що, мене знімає? Це з камери? Тільки не знімає, а тільки звук. Ну, я сам, в смысле, хто я і відкуди, да? Що ви вам принесли? Це куліш. Готуємо кушати на козацькій кухні. Меня зовут Максим, я из Запорожья. А как вы его варите? Ну как, ну на костре, на огне. Нет, это щепо. Это мы до вас приходили полюбовать в Різдво. Да, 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 да. А я помню, вы обещали приносить нам да, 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 да. Я просто думаю, что вночи ты шаргую, день да, да. Мне просто, ну, как бы особо и времени нема просто. Ну и кругом бегом, и, ну, я, допустим, забываю. А это Алена звонила мне, я пошел побриться, и Алена звонит. Я говорю, сейчас накормим. А вы-то сами кроме куриша что-нибудь едите? Ну, что готовим, то и едим. Не только куриш? В смысле не только куриш? Вы только куриш варите? А, да, сегодня борщ варили, да, с утра. Да. Дуже вам дякую. Як вас звати? Максим. Дуже дякую Максимові, Запоріжжя. Щасливі, наче діти, вони пішли до Бога. І це була найкраща у їх житті дорога. Хто не купці, вальможі, не хитрі фарисеї, відкрили у вертепі прості убогі двері.
гналася за ним. Темрява накрила, куди нам люди ночі? Вже потумились досить, і сонця гата очі. Йдемо в палати, що кірок посідає. Там життя маленьке, то вже питає. Великий Ірод, дозвіль розв'ятувати. Кажи. Якісь царі прийшли в твої палати. Царі прийшли мені злажити шану? Боюся, що не так, великі пані. То хто вони? Убивці патенні? Що вивідав, все виклади мені. Слухав я, дитина народилась на Майдані. Царі туди спішать, дарі зажить і покрін отдать. Що за заслуги в того немовлят? Я тут царь, я цього світу володар. Піди, скажи, я радий їх вітати. Поклич царів цих у мої палати. Хто будете, в який до мене справі? І що нового в моїй державі? Дізнавшись про народження дитяти, зібрались ми і рушили в дорогу. Ну, добрий вечір. За нас тільки що, окрім Куліша, котрий принесли козаки з сусідньої кухні, ще зайшов хлопчина. Він трохи в розпачі. Каже, що був на меті з якимось протестувальниками, котрі його спробували переконати, що треба підтримувати політиків. Але він так обрадився, він трохи іншої думки, що він каже, що він не бачить тих політиків, котрих можна тут підтримувати. І взагалі вважає, що, як ви казали, скажіть, будь ласка. Та я вважаю, що ми повинні жити як мурахи, допомагати один одному. От в них, наприклад, по мурашник доторкнутися куди, чи потичком, чи шерстом, вони всі дружньо згруповано працюють, а ми люди ділимося на країни, релігії і тому подібне. Я вважаю, що не потрібно цього всього, потрібно допомагати один одному, всім всього вистачає раціонально використовувати ресурси. Світло, море, світло, сонце, воду, припливи, відпливи. Багато є альтернативної енергії, хватить вже довбати землю. Ну, на мою думку, що добування напа це як ну, спонати просто беруть кров і її спалюють. Ну, це і неправильно. Знаєте, дуже цікаве порівняння, воно, можливо, звучить тільки поетично, а насправді я просто в мене був колега, який вивчав бінарну мову мурах, вивчав їхню соціальну організацію. Він вважає, що дійсно, як у мурах настільки налагоджена взаємодопомога і настільки налагоджено добре працює соціальна структура, що людям тільки повчитися. Тобто ви не смійтеся, що цей юнак так поетично про це каже, це дійсно так вважають вчені. А скажіть, будь ласка, ви студент чи ви вже закінчили? Хто ви за фахом? Я людина. Ви не біологію вчили, ні? Просто цікавитись, так? Вчився на юридичному, потім вчився на заочному, на фінансах, але повчився півроку і лишив, бо зрозумів, що це нікому не потрібно. Ті папірчики, це все. І... Може, вам екологію або соціальну екологію було б цікаво вчити? Та ні, не знаю. Я зараз так ходжу, дивлюся, набираюсь досвіду. Всім почують. Які у вас плани тут? Ви знаєте, зараз створюється база даних різних ініціатив, котрі працюють на Майдані. Я можу дати імейл. І ну, для чого вони збираються, ця база даних? Ця база даних збирається для тих, дуже багато людей на Майдані хотіли би щось зробити. Ну, тупцювати просто так півтора місяця, ну, воно ось, я бачу, під вікном в нас тут люди в шахи грають, хтось IT на мене, хтось на кухні працює. І я вам дам емейл, можливо, було б цікаво так подивитися, що, ну, воно тільки створюється, тільки вчора ініціатива була на громадській раді Майдану оголошена. Можливо, так щось можна буде, зможете щось обрати для себе цікаве, якщо хочете щось зробити. На Майдані в загальному я за позитив, просто чистий. Скажу, за позитив, чистий позитив, за добро. Вони от смайлик такий, замість всяких значків. Дуже дякую нашому гості з Львова, якщо хочете представитися. Дмитро Павлишин. Павлишин Дмитро. Дуже приємно, Павлишин Дмитро, мене Надя Шевченко звати. Субтитры сделал DimaTorzok.
Але дитя обидне коленами, ловить маленькими руками. Сусі хотіли тут його шукати. Але чомусь одна Господня мати. Дари принесли від всього народу, вклонилися і стали приборочні. Але чому оця Марії сльози? Бо материнське серце відчуває, що її сина в майбутнє чекає, і що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель людей. За всі гріхи людей його покуту. І серце яка щаслива мати, яка спокійна, чиста, в очах любові сяйво, а за вертепом місто дрімає і не бачить, дрімає і не чує. Все небесне військо, дитятка сончата, співай йому славу на всіх земних просторах, що в пречистій діві вже воплотилось слово, замешкало у душах, щоб все перемінити, Осанна на висотах, ну як тут не радіти? Вітаймо Христа, люди, і коляди співаймо, Вселенною сьогодні всім серцем звеселяймо. А Марія, Діва Пречистая Мати, хай подасть вам ласку, ласку благодаті, щоб прожили в мирі ви цей Божий рік. Щастя вам, здоров'я! Я перепрошую, відбігло хлопчині показати етіномет. Знов вивелося 40 повідомлень. Спробую їх прочитати. Чи є якісь? Так, юнак дуже молодець. Мені дуже сподобався. У нас зараз є нагальна така потреба волонтери до постійно діючі волонтери до намету громадської ради Майдану, щоб ну, з людьми спілкуватися. І ми тільки що радило долучитися. Бо є талант.
Хлопець має загальну гарну думку, але що вона зараз змінить? Ну, ви знаєте, спочатку думка, потім ці думки поширюються. Коли все більше людей є носіями саме такої думки, то їм вже неможливо маніпуляти, з них маніпулювати. Їх вже не можна построїти і обходитися з ними як із предметами, як з об'єктами. Оскільки РМ відособлюється, один полі не воїн, скільки є. Так, звичайно, попередня стратегія була, звичайно, що, ну, я все ще вірю, що, незважаючи на усі тематуми, тактика все ж таки об'єднатися. Тобто стратегія така, щоб ми об'єдналися і разом працювали. Просто не може, громадська рада не може бути, пробачте, політики не можуть бути провідником голосу народу зараз. Громадського сектору, громадянського суспільства. А громадянське суспільство і громадська рада, тобто інститути громадянського суспільства, мають його контролювати. І контролювати та співпрацювати. Ну, як це в цивілізованих країнах відбувається? Тобто це, власне, є ціллю цього ультиматуму. Політв'язані, боротьба за волю України, який 18 років карався, мучився, але не каявся і продовжував боротьбу в страшних радянських комуноімперських концтаборах. Пане Іване, ви скажете краще. Іван Ніколов, вітаємо! Христос рождається! Дорогі краяни, дорогі кияни, львів'яни і всі молоді, старі, немічні, живі цієї України. Я гордий з того сьогодні дивитися на вас, що ви є тут. Мені не вірили, коли я казав, що прийде молодь, і прийшла. Минулий Майдан, я трошки тут побував, а сьогодні мені вже 81, трохи ноги не слухають, але ще приїхав вас підтримати. Я хочу, щоб ви були, щоб ви незалежну Україну здобули. Щиро вам вдячний за таку велику підтримку. Ну, що вам сказати? Я не буду вам розказувати про ті прокляті тюрми. Тут є маса таких людей, як я, що все це знають. А хто не знає, то ще довідається. Я пишу зараз книжку, я вам колись подарую. Процвітайте, тримайтеся, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! За те, що ви тут є! Наше свято продовжується, і ми хочемо голосом прадавньої, батьківської коляди доторкнутися до кожної української родини, розвеселити кожне українське серце, щоб всі ми разом купно відчули себе християнською родиною, в якій сьогодні народжується наш Спаситель. З різдвяним співом ми запрошуємо на цю сцену Лілю Кобільник та її гурт «Різдвяні дзвони» Дроговицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Зустрічаємо! Отець наш,
Доброго ще раз вечора всім, хто до нас приєднався. Перепрошую, я так і не встигла прочитати усі чати, 40 аж коментів, котрі вивелися, доки я розмовляла з попереднім гостем. Але до нас зараз завітав ще один гость. Його звати Сергій Гундяк. Він є організатором дуже цікавої акції. Він зараз трохи докладніше розповість про цю акцію, що вже відбувається і яка ще потрібна допомога. Тобто акція дуже цікава. Будь ласка, хвилиночку уваги та приєднуйтесь до неї. Всім доброго вечора. Я вже не вперше тут оголошую цю акцію. Тому всім слухачам вам говорю, що 12 січня в першій годині виходьте на головній площі, буде всеукраїнське пікетування регіоналів. Ми будемо в різних містах, правильно? Так, в різних містах. Хтось, якщо навіть не буде оголошено офіційно в вашому місті, ви робіть маленькі групки свої, самоорганізовуйтесь і йдіть пікетувати. Зараз коротко розкажу ще раз про цю акцію. Вже є інформація на сторінках Фейсбуку і ВКонтакті. Нас вже починають підтримувати різні організації, вже деякі області офіційно погодилися. Так само, наприклад, Франківськ, Львів, Тернопіль, Закарпаття, Житомир, Дніпропетровський, Київ, тут же точно пройдуть ці акції. В інших ще під питанням, але дуже хочеться, щоб ви так само до цього долучилися. Тому, дорогі активісти, підключайтеся, в неділю буде має бути досить велика акція. І кличте своїх друзів, щоб було побільше народу. Будь ласка, приходьте, і ще раз кажу, приходьте. Вже давно всім надоїло, що ми стоїмо, танцюємо, співаємо. Це вже просто злить нас. Тому пора діяти, і це перший хід до великих дій. Якщо нам вдасться цю акцію зробити в цю неділю, ми оголошуємо, що кожної неділі в першу годину ми будемо самі самоорганізовуватись, без жодних наказів, без жодних там звернень. Будемо знати, що це наш час для загального пікетування регіоналів, щоб всі регіонали боялися, що в першій годині, щонеділі, до них можуть завітати наші дорогі активісти, які будуть проявляти своє бачення стосовно цієї ситуації, що робиться в країні. Дуже дякую, Сергію. А я ще нагадаю, що до таких всеукраїнських акцій, як ми вже тут знову трохи читали сьогодні, що є заклик до, що громадські активісти закликають до, зараз хвилиночку знайду докладніше, до блокування Верховної Ради України з метою запобігти тому, що що влада, відчуваючи останні свої дні, намагається зараз розворувати і ті 12 мільярдів, що отримали від Путіна, і приватизувати об'єкти державної власності. І ще нас Конфедерація вільних профспілок України пише про оголошений страйк, який був раніше закликаний на Кличко оголосив 29 грудня, що заклик до організації страйку на 6 січня. Конфедерація вільних профспілок України вважає, що цей страйк потрібно проходити не раніше 10-12 лютого. Адже тоді буде зрозуміло, чи виплатять робітникам зарплатню. Повернемося до наших новин, котрі ми ще не встигли прочитати. Ось сумна новина вчорашня, що Печерський суд по висновкам розгляду справи Ярослава Притулунка, одного з затриманих після подій на Банковій 1 грудня 2013 року, що ще знаходиться у СІЗО, відмовив задоволені ходатайства про його
звільнення. Суддя мотивувала своє рішення тим, що закон, з її точки зору, є неконституційним та протиречить карно-процесуальному кодексу. Я перепрошую, прикладаю новини з російської. Нагадуємо, що цей суддя Гладун супереч процесуальним нормам приймала рішення про виселення мітингуючих з дому профспілок та про звільнення центру Києва від мітингуючих. От Генпрокуратура пояснює, що не можуть виконати закон про амністію щодо учасників масових заходів у Києві. В ГПУ вимагають ще додаткового рішення Верховного суду. Активіста Харківської Євромайдану Олександра Чижова звинувачують розповсюдженні порнографії в соцмережі ВКонтакті. 4 січня його затримали співробітники УБОБа. Після цього його доставили в райвідділок та вилучили особисті речі, в тому числі і телефон. Сьогодні Чижова повторно викликають міліцію у якості свідка, але місцеві активісти будуть пікетувати Краснозаводську відділ, райвідділ міліції Харкова. У Дніпропетровську невідомі побили одного з активістів місцевого Євромайдану Ігоря Машкевича, який допомагав у зборі гуманітарної допомоги для Київського Євромайдану. Я вже раз боюся дивитися, скільки повідомлень вивелося. І бачу, що Патріот 2049 висловлює побоювання, що страшно подумати, коли нацики по власті прийдуть. Є ще тут в чаті про мову, наприклад. Ну, ви знаєте, згідно опитувань, я все ж таки сподіваюся, що вони праві, нацистків або партію «Свобода» підтримують 5-6% населення України. Це все. І до влади не прийти не можуть.
Я перепрошую, якщо хтось не зрозумів новин, просто одночасно вже одночасно декілька розмов відбувається у наметі. Прийшла вже група, коли технічна група, мої колеги, котрі налаштовують обладнання для вечірнього телемарафону. Мої гості забрали попередні та наступні можливі гості нашої студії. Досить інтенсивно сьогодні так відбувався цей ефір. Ну, все одно дуже приємно, що теми, котрі ми сьогодні піднімали, наші такий відклик, що такі дискусії були. Ну, звичайно, іноді утро дискусій не зовсім було, але це також штука така наживна. Ну, ви кажете, що нічого не зрозуміло в новинах, якщо Нюрнберг WS. Ви можете подивитися на нашому сайті в розділі новини російською мовою. Також нам тут почитати щось прислала. Ось є таке повідомлення від партії «Удар», що влада розсилає фальшиві повідомлення від імені Кличка, виявляється. Дякую за це посилання. Я вже трохи тут від інтенсивності дискусії. Трохи гіпервентиляція мозку відбувається. Але мене вже скоро мають змінити. Про те, що на світ народився. То тоді я вже відпочину. А зараз? Ось так, бачу, що після того, як ми заявили про організацію всеукраїнського страйку, влада намагається в будь-який спосіб не допустити цього. Це цитує прес-служба партії Кличка. Фальшиві деякі інтернет-видання опублікують список фальшивих співголів страйкому та фальшиву дату страйку. Значить, це посилання на лідери «Удару». Кличко, зокрема, закликав ЗМІ не опублікувати фальшиві повідомлення та не ставити таким чином учасниками брудних провокацій. Ну що ж, ну дуже багато провокацій відбувається. Дуже дякую за посилання. Я не готувала ті новини, хотіла прочитати. Ну, звичайно, було б дивно вважати, що провокації спецслужби не роблять. Якщо хочете послухати сцену ще раз, налагодіть в себе баланс. Я, здається, і так вже мовчала досить довго. Наладьте баланс. Правий канал передає сцену, лівий – студію. Будь ласка, не командуйте, кому скільки говорити, кому скільки мовчати. Бо в мене вже дуже замерзли ноги, і я вже така не зовсім миролюбива тут. Добре, дуже дякую за пораду перевіряти джерела. Я не готую ці новини, моя робота, окрім моєї звичайної роботи, це вести трансляції, проводити соцдослідження. Я передам, звичайно, тим, хто готує новини. Мені дуже шкода, якщо вони були не досить добре підготовлені. Так, Сергій супровав акцію, передам йому, звичайно. Під кови, зорі, у серце сонце.
Зажгійте вічі, запаліть свічі, в його славіть, ідіть до вечері, відчиніть двері, ближні, запросіть, забувайте чвани. Перемога Майдану залежатиме від його єдності. Будь-який чвар між ГРМ та опозицією – це диверсія. Так, звичайно, з одного боку ви праві. А з іншого боку, скажіть, будь ласка, а чи не є диверсією, наприклад, намагання опозицію маніпулювати громадським сектором? І що тоді так? Тоді єдність. Єдність – це у цьому слухатися опозицію. Команди зі сцени, вони ж люди зовсім іншої крові. Вони ж влади хочуть. Так, я вже сказала, це вчорашні новини. Воно було вчора підготовлено, сьогодні ще не підвисимо нові. Можливо, це була моя помилка. Я думаю, що не всі з наших слухачів ці новини могли чути. Ось, можливо, ви бачили таку новину, про що опублікувала The Guardian. Звернення професорів та ректорів університетів світу з котрі призивають підтримати Євромайдан в Україні. Під цим зверненням підписалися близько 80 професорів, ректорів та академіків з 9 країн світу. Такий заклик. Серед цих душових закладів університети падають: Париж, Нью-Йорк, Лондон, Софії, Бристолю, Риму та інших міст. Ми закликаємо наші уряди та міжнародні організації підтримувати українців у їх зусиллях, спрямованих на те, щоб покласти кінець корупції, жорсткому режиму та геополітичній уразливості своєї країни, говориться у зверненні. За думки вчених, Україні потрібен план Маршала, такий собі, котрий забезпечить створення в країні повноцінної демократії та суспільства з громадянськими правами. Цей наш колектив народився 15 років тому, коли до мене прийшла. Ось моя гостя, тут вже не спілкувалася з іншими гостями, хочуть вже йти. Це. Так, якщо у вас ще є якісь питання. Ні, я кажу, звичайно, не в вас, а в слухачів та глядачів, можливо. Ветерани, які зі мною 15 років. Це можливо, ще є якісь питання. Це Івана Романишина. А це мої студенти. Оля Курок. Леся. Леся Оліярник. Алла Божа. Євген. Василь. Мар'яна. І ми на завершення. Останнє питання. І останній раз питаю, чи є, якщо є якісь питання у пані Лариси? До пані Лариси чи у пані? До пані Лариси. Можете їй задати, бо вона збирається піти. Oh,
перепрошую, у нас тут якась накладка, проблема, що з нового каналу показує мобільна камера, що перед КМДА зараз знаходиться. В чому провина опозиції? Ну, ми вже багато тут розмовляли про це, зокрема в тому, що вони маніпулюють громадським сектором, намагаються використати їх у своїх прагненнях прийти до влади і навіть на сцену не пускають висловити свою думку, наприклад, громадські організації. Пустили, як не пустили, представника громадської ради Майдану оголосити їхні плани дій про маніфест. Ну, тут ви вийдіть на Майдан та спитайте, 95% людей, вони вам більше розповідять. У нас просто зараз якась накладка, я спробую. Спробую налагодити, з'ясувати, що таке, чому показує велика, ну, не показує велика камера. Різдвяні дзвони! Дрогобицький університет. Бачимо, друзі, один районний центр і скарби. Які скарби, як нам тут добре, правда? Добре без алкоголю, без вина, як ми від щастя п'яні, від хмільного людського добра, правда? І ми знаємо, що це не всім подобається, і як дехто нас ненавидить за це. І я собі думаю, поки ми повертаємо нашу шопку, щось ми давно разом з вами не колядували, правда? А давайте покажемо, що не тільки тут, але й тут вміють колядувати, правда? Більше, що є файна гітара. Чути? Ну що? Нова радість? Давайте. Тільки всі разом. Yeah.
Добрий вечір усім, хто нас до нас приєднався. Скажіть, будь ласка, що ви бачите по основному каналі? Мене показує наші не моя камера, не основна камера, котра стоїть на Майдані Незалежності, а та ж мобільна, котра зараз знімає виставу вертепу біля КМДА. Скажіть, будь ласка, що ви бачите? Небудь, напишіть, будь ласка, що ви бачите на екрані. Ні, нашою кров'ю, це просто жарт з мультику. Я маю на увазі, що ми, ну, в нас інші різні цілі, в нас різні образ мислення, розумієте? А цілі вони визначають і дії. Нічого такого расистського я не хотіла сказати, звичайно. Але що ви скажете, не політики довели країну зараз до того ситуації, в котрій ми живемо? І що після цього? Шановна громада, особливо жінки, аплодують великій славній колоні. У нас же ж так завжди. Коли запрошення волонтерів до великої славної роботи, всі зголошуються. Ви знаєте, шановна громада, що у нас, як кажуть, свято, але вже тепер робочі дні почалися, і ми також з вами активуємося. То попри те, що у нас тут
як кажуть, піднесений настрій від того, що ми з вами колядуємо і славимо нашого Спасителя, так? Бо в нас Різдво – це не тільки 7 число. У нас 8 число Марії Йосипа, 9 – Степана. Степани є? Добре, це добре, Степани. Степани – то сила. О, тому ви тут, це дуже важливо. Але ви розумієте, що в нас з вами, попри свята, активність наших протестних дій, наших страйків, наших пікетів, і це вкрай важливо. Сьогодні було дуже показово репортаж з Таїланду. Ви знаєте, що там також народ виборює свої права, хоче у відставку уряд, і там, звичайно, погодка трошки інша. Нам би теж зараз здалося розпочати у червні. От, але і вони тут, там уже теж близько 2 місяців. І вони зараз посилюють, перекривають дороги. Їм, знаєте, то аж у тиранів і тоталітарного, так би мовити, такої системи, методи одні й ті самі. Давайте розганять, мішаєте проїжджій частині і все інше. Ті кажуть, нам байдуже, і давай перекривати всі головні магістралі. Щоб не було можливості доїхати їм до місць зустрічей, де вони роблять свою ету состиковку на 3-5, щоб ще далі додерибанити країну. Розумієте? Тому, може, деякі речі нам треба і запозичувати. Але я хочу сказати відразу і проанонсувати, що в нас в неділю буде велике народне віче. Ми поновлюємо це народне віче для того, щоб скоординувати наші дії, бо в нас є ідеї від народу, від громадського активу, і нам потрібно все звести докупи.